Добрый вечер. Телепроект «Мост» приветствует вас. Телепроект, специально созданный для деоккупации Крыма. Тема сегодняшнего эфира – крымско-татарская национально-территориальная автономия в составе Украины. Подтемы: готов ли сегодняшний Киев к предоставлению коренному народу Крыма национальной автономии? Почему это не было сделано в течение советского периода Украины? На что ушли 2 года, прошедшие с момента первого упоминания президента об этой инициативе? И как национальная автономия в Крыму приблизит возврат аннексированного полуострова? Сегодня с нами будут, как обычно, оккупированный Крым, Турция, США и даже Финляндия. Вы можете стать непосредственным участником сегодняшнего эфира, позвонить нам на телефон или на Вайбер. Также у нас есть голосование, которое будет выглядеть 2 видами. Кстати, вот 2 скайпа, которые показали. Голосование. Facebook. Вопрос выглядит так. Имеют ли крымские татары право на национально-территориальную автономию в составе Украины? 2 варианта ответа. Да, нет. Уже 3000 проголосовавших. Выглядит так. 94 за, 6 нет. Я хотел бы, чтобы все сейчас, кто смотрит наш эфир, все, даже не обязательно, чтобы граждане Украины, крымским татарам обращаюсь непосредственно. Примите участие в этом голосовании. Теперь телефонное голосование, которое сейчас увидите. Вот они сейчас на нулевых отметках. 2 номера телефона. Имеют ли крымские татары право на национальную территориальную автономию в составе Украины? Аналогичный вопрос. Звоните, ваш голос очень важен для нас. Давайте вспомним, как это начиналось 2 года назад с иніціативи президента України. Давайте посмотрим Ми, його. хоча із запізненням, усвідомили необхідність створення в Криму національної автономії кримських татар з повним, зрозуміло, гарантуванням рівних прав і свобод етнічних українців, росіян та інших етносів півострова. Ми зобов'язані розпочати в парламенті України процес внесення змін та доповнень до розділу 10 Конституції України «Автономна Республіка Крим», які повною мірою витікали з невід'ємного права кримсько-татарського народу на самовизначення в складі суверенної і незалежної української держави. Это был президент Украины. Вот так он выступил тогда. Это был реквием, 16-й год. Что бы я просил у вас у всех? Каждый, чтобы высказывался, 2-3 минуты максимум. Гостей очень много, 18 гостей сегодня у нас в студии, которые являются спикерами. Начну, конечно, с председателя Межлиса крымско-татарского народа, так как это крымско-татарское телевидение и крымско-татарский вопрос. Рифат ага, вам слово. Вы непосредственно участие принимали с самого начала этого всего вопроса, и вы являетесь сопредседателем вместе с Буткевичем, сопредседателем той комиссии, которая сейчас ведет этот вопрос. Ну, хоча б просто почну з того, що самовизначення чи право народу на самовизначення – це один із головних принципів міжнародного права, і він є в основі статуту ООН. Це принцип. А далі вже ми говоримо про те, що кожен народ має право на облаштування громадського, політичного життя у розумінні зі своїми принципами і має право на формування свого такого правління. Але міжнародне право дуже взаємопов'язано з всіма іншими головними принципами. І коли ми говоримо про сьогодні, і я повертаю тоді всіх до виступу президента України Петра Порошенка на тому жалобному реквіємі у 2016 році, присвяченому жертвам геноциду кримськотатарського народу, президент України абсолютно вірно сказав про те, що ми маємо попрацювати над тим, щоб дати можливість кримськотатарському народу, як корінному народу Криму, право на самовизначення у складі, як він сказав, незалежної української держави. Отже, президент України не лише заакцентував увагу на праві кримськотатарського на самовизначення, він одразу і сказав про форму самовизначення у формі автономії у складі української держави. Спасибо большое.
Вы сопредседатель вместе с Рифатом Абдрахмановичем, вместе этой комиссии. Я знаю, что вы уже были у президента. И вы уже президенту заранее, уже 3 месяца назад, я знаю, что вы уже отдали вместе, с Рифатом вместе отдали именно проект этих изменений. Сейчас смотрит вас весь Крым. У нас есть перспектива? Якби не було перспективи, то я не погоджувався працювати в цій робочій групі і в Конституційній комісії. Я з самого початку, коли в мене була зустріч з президентом, то я про це говорив, що якщо ми свідомо йдемо на те, щоб це питання вирішити, юридично грамотно вирішити, я готовий тоді брати за це участь. Вы были даже одним из тех, кто с самого начала был за предоставление крымским татарам автономии. Це питання в тому, що ви сказали, це як почалося 2 роки. Це почалось не 2 роки, це почалося значно раніше. Почалось воно, коли була проголошена незалежність України. Это сейчас мы к этому вернемся еще, да, мы к этому вернемся. Вот про тот период, когда рабочая комиссия работала. Вот мы имеем в виду сейчас рабочую комиссию, которая начала работать с заявления... Робоча група Конституційної комісії. Так, Так, точно. з самого початку я брав участь в цій робочій групі як заступник голови Конституційної комісії. Ми тоді створили робочу групу на засіданні Конституційної комісії, і ми тоді вперше зібралися, досить оперативно, я повинен сказати. Ми визначили концепцію нашої роботи. Ми сформували тоді робочу підгрупу і дали можливість робочій підгрупі напрацювати той робочий матеріал, який ми на робочій групі повинні будемо обговорити. Що нового тут було? Це був перший випадок в історії конституційної роботи в Україні, коли кримські татари безпосередньо брали в цьому участь. Тому що я пам'ятаю, коли працював ще в комісії по прийняттю Конституції України, то я тоді один раз запросив Рифата Чубарова, коли ми обговорювали питання Криму. І піднявся великий скандал на засіданні Конституційної групи, яку очолював тоді президент Кучма і голова Верховної Ради Мороз, по якому праву Рифата Чубарова запросили від Криму брати участь у цій групі. І я тоді процитував його виступ і сказав, що ми не можемо вирішувати кримського питання без участі представників кримсько-татарського народу. Але, на жаль, я тоді був в меншості і було прийнято те, що ви знаєте, що ви можете почитати в нашій Конституції. Спасибо большое. Но у нас есть члены партий, лидеры которых высказывались не совсем за, как я сказал бы. Эдуард Леонов, да, вы член партии «Свобода». Так. Вы за предоставление права крымским татарам на самоопределение или нет? Жодним чином це питання не стосується забезпечення прав кримських татар. Громадяни України кримсько-татарського походження аж нічого не виграють від того, якщо буде проголошено створення якоїсь чергової автономії в Україні. Тільки міцна унітарна держава з децентралізацією влади, з повною справжньою децентралізацією, а не з тою профанацією, що зараз відбувається, дасть можливість кожному громадянину України, і в тому числі кримським татарам, повністю самореалізуватися на будь-якій території. Тобто, якщо ми говоримо вже про забезпечення прав і свобод громадян Україною, то у нас наша унітарна держава зобов'язана, в діючою Конституцією зобов'язана забезпечувати всі права всіх кримських татар на всій території України. Тому хочете автономії, хочете реалізації своїх прав на певній території, то вся територія України і є тою державою, і є тою територією, на якій повинні бути забезпечені права кримських татар. А що робити з тими людьми, які зараз під час окупації Російською Федерацією змушені були полишити домівки, переїхати, роз'їхатися по всій Україні і пускають коріння зараз в інших куточках України? Їхні права не будуть забезпечуватися. Тільки в Криму треба буде знову з корінням видиратися і знову десь повертатися? Ні. Шановні кримські татари, українська держава – це ваша держава. Це держава українців і кримських татар в першу чергу. Двох народів, які мають коріння тільки на цій землі і ніде в іншому місці. І тому наші права повинні бути гарантовані не на якомусь окремому клаптику, а на всій території України. Господин Леонов не перепутал случайно партию «Свободу»
с Советским Союзом и партией коммунистов, для которых родина весь Советский Союз, и права должны быть обеспечены на территории Советского Союза и не касаются национальных А прав. ви не читали Конституцію України? Я вас не перебивал. Уважно Я вас не читайте Конституцію перебивал. України. Я вас не перебивал. К тому же, я думаю, что партия «Свобода» должна думать о свободе, в том числе для каждого народа. Пересмотрите либо устав свой, либо свое отношение к этому слову «свобода». Ви знаєте, колаборація Меджлісу кримськотатарського народу, який дав згоду на участь в уряді Аксьонова, не допомогла кримськотатарському народу. Не треба плутати також вузькополітичні питання всередині політичних течій кримських татар і забезпечення прав кожного кримського татарина, якому, по-перше, потрібно звільнення Криму від окупантів, а по-друге, забезпечення їхніх прав і Теперь свобод. это попахивает фашизмом от Советского Союза. Мы обещали, что у нас будет жаркая дискуссия. Давайте мы дадим слово Эльме Умерову сначала. Да, я вижу. Вообще то, что сказал Эдуард, это очень похоже на чисто советские лозунги, где якобы всем права гарантированы, но на самом деле все совершенно бесправны. Каждый народ имеет территорию, на которой он сформировался. И на этой территории он должен иметь какую-то форму государственности. В данном случае речь идет о крымско-татарском народе, который сформировался на территории Крыма. И речь идет об автономии в рамках этого полуострова в составе Украины. Ну, я думаю, что надо партии все-таки «Свобода» дать почитать МОП, резолюцию ООН, где говорят о крае Ви занадто часто зараз просто зловживаєте цим. Я дуже добре знаю всі резолюції ООН, які стосуються цього питання, і я сам кримчанин споконвічний. І ми знаємо, мій ви з спокійний Севастополя. батько похований в Євпаторії, не в Севастополі. Ну, вы в Севастополе сами, нет? Ні, я з Євпаторії. Да, І так. мій батько, дід, прадід і прадід мого прадіда народилися і поховані в Криму. І мене теж, як і тут присутніх багатьох шановних, оголосили нев'їзним додому. Не просто до окремої якоїсь території України, а конкретно додому. І я не можу також в ці святі дні для кожного православного відвідати могили своїх батьків навіть. Тому, друзі мої, давайте не будемо пересмикувати і давайте не будемо зараз шукати якийсь жупіл. З самого початку Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявляла, що саме присутність автономії в складі унітарної держави і створить проблему. Ми вимагали навіть проведення референдуму щодо того, щоб позбавити Крим статусу автономії, але це в жодному Я випадку... вибачаюсь, я маю вибачитися. Давайте, Інакше да, у нас буде... Я просив би, давайте, щоб всі мали можливість Так, але не треба так часто в негативному сенсі згадувати мою але політичну для силу. самого початку я хотів би сказати одне. Я хотів би особливо, щоб нас послухали телеглядачі. Право на самовизначення – це є природне право. Воно не залежить ні від партії «Свободи», ні від Меджлісу кримськотатарського народу, і, слава Богу, ні від комуністів, нікого. Воно є, воно існує, і воно має бути зреалізованим. Воно може бути зреалізованим в такій формі, який в наших умовах, які максимально відповідають інтересам народу, який самовизначається, Криму, як території, на якій цей народ визначається, і української держави. Я хотів би, щоб ми говорили про те, про форму самовизначення кримськотатарського народу, не заперечуючи, тим більше не шукаючи підстави дійсно в тих аргументах, які тут всі вже проходили в радянські часи. Ільмі ще в 10 класі, Ахтем 3 роки. А інші теми, в тому числі про, що ви сказали, про колаборацію Меджлісу, давайте ми присвятимо іншій передачі, поговоримо про те, як ми захищали Крим і хто його захищав. Давайте включим Крым. У нас есть из Крыма скайп. Давайте послушаем и посмотрим, чтобы они тоже посмотрели. Это Бекир Мамутов, да, это член Меджлиса крымско-татарского народа. Бекир ага, салям алейкум. Алейкум салям. Да. Как вам смотрится, как мы вам смотримся все отсюда, вот в такой дискуссии сегодня? Да, удивительно, конечно. Да, так, конечно, в таком формате еще никогда это не обсуждали. Это потрясающе, конечно. Я думаю, что украинцы не Юпитер, а мы не быки. И то, что позволено Юпитеру, то должно быть и нам позволено, да, украинцам. И это еще обсуждалось тогда, когда только начиналось национальное движение после смерти Сталина там, и известных событий, оттепели и так далее.
Поэтому возвращение в Крым всегда было неразрывно связано с задачей восстановления национальной автономии, государственности крымских татар. И когда этот вопрос дискутировался в нашей молодежной среде в конце 70-х, начале 80-х, мы думали, что нам целесообразнее оставаться в составе Украины и не рваться в Россию, только потому, что нам казалось, что украинцы в свое время испытали все это на собственной шкуре, и они должны, может быть, как никто другой, понять нас и наши стремления иметь свою государственность. Чохсаролос, Бекерага, не выключайтесь, будьте с нами. Я хочу дать вот еще одной крымчанке, Ларисе Волошиной, которая тоже свое мнение есть по поводу. К таким понятиям, как народ України і отдельні члени партії «Свобода». Хорошо, учтем. Ну, ми вже почули про те, що український народ отримав свою незалежність, скориставшись саме правом на самовизначення. Є резолюція, є висновки Венеціанської комісії, які говорять про те, що держава, яка не визнає права народів на своїй території на самовизначення, не може користатися цим правом. Це є блюзнірство. Ми отримали незалежність, ми як Україна. До речі, незалежність, яку заперечує колишня митрополія в обличчі Володимира Путіна. Вони заперечують нашу незалежність, вони говорять, що це був акт сепарації, який розвалив їх всіми улюблений Радянський Союз. І зараз ми говоримо, що так як ми є народ, українці, які визначилися на своїй території, ми не можемо, після того, як була визначена корінний статус, а він був визначений в постанові Верховної Ради 2014 року, були визнані Меджліс і Курултай як органи влади кримсько-татарського народу, фактично сказавши, Україна не може робити вигляд, що право самовизначення існує тільки для українського народу і не існує для кримсько-татарського. Це по-перше. По-друге, ще є теж дуже важливий момент. Якщо ми говоримо про те, чого все ж таки вимагають кримські татари, вони вимагають, пробачте, не пісень на території Криму, і навіть не мови. Вони вимагають повернення своєї політичної суб'єктності, тобто можливості при тій меншості, яка сформувалася через геноцид Російської імперії, через фактично нищення цього народу протягом кількох сторіч, зараз вони намагаються отримати представництво. Не володувати Кримом, не головувати Кримом, а отримати можливість приймати рішення на своїй батьківщині. Я думаю, що українцям, як нікому, має бути зрозуміле це прагнення. І є ще один момент, який стосується автономії. Для українців Криму, для українських громадян, а насправді українська політична суб'єктність в Криму почала формуватися навіть ще до того, як вона почала формуватися тут, на Майдані. Тому що в Криму люди, які визнавали себе українцями, вони завжди визнавали свою громадянську приналежність. Я хочу навести приклад Олега Сенцова, який в суді сказав, російською мовою, до речі, сказав, я не кріпосной, щоб мене з землі продавати, я український гражданин. Оце є українець Криму. Це громадянин, який, незважаючи на якого він етнічного походження, він є громадянин. І через громадянську приналежність він вже доєднується до української культури, мови і таке інше. І от це відчуття себе як громадян України, у нас, українців Криму, воно, звісно, було, але ми не мали представництва в Криму. Не було жодного успішного регіонального українського проєкту. Були російські регіональні, саме вони вчинили колаборацію. Кримських не було, нас було настільки мало. Будь-які етнічні українці, які знаходилися в межах оцього татарофобії і цих розказнів про те, що кримські татари і їх права якось споплюжать права українців, вони поступово мігрували в бік Москви і руського світу. Спасибо. Тому я би хотіла, щоб ми розуміли, що кримсько-татарська автономія – це, в принципі, можливість отримати політичну суб'єктність для українців Криму. Спасибо большое. Давайте посмотрим, какие изменения ждут в статью 10, если их примет парламент. Давайте посмотрим на ролик, который подготовил телеканал ТР. Источником особого статуса крымской автономии является право крымско-татарского народа на самоопределение как коренного народа в Украине.
Конституция Крымской автономии принимается парламентом Крыма, Крымской Радой по согласованию с Курултаем крымско-татарского народа. В Крымской автономии во всех сферах жизни наряду с государственным языком используется крымско-татарский. В состав представительского органа Крымской автономии, Крымской Рады, входит как минимум треть представителей крымско-татарского народа. Высшим представительским органом крымско-татарского народа является Курултай, члены которого формируют меджлис крымско-татарского народа. К ведению крымской автономии относятся создание и ликвидация районов, установление границ районов и городов, наименование и переименование населенных пунктов крымской автономии. Крымская Рада и Курултай крымско-татарского народа получают право на обращение в Конституционный суд Украины. Вот основные изменения, которые там заложены. Марина, я хочу к вам обратиться. Вы как бывший член Венецианской комиссии. Мы что-то просим сверх того, что могут иметь коренные народы страны, или нет? Ваше мнение? Звичайно, ні. І я поділяю позицію того, що право на самовизначення є дійсно природнім, суверенним правом кожного народу, і це не піддається сумніву. Я сподіваюся, ні в цій аудиторії, навіть ті, хто дискутує у цьому питанні, ви також не піддаєте цього сумніву. І для мене це очевидне. Інше питання, що сьогодні я змушена про це сказати. Мені неприємно про це говорити, але Україна, попри те, що час від часу видає на-гора певні меседжі вустами президента, інших теперішніх українських політиків, народних депутатів України, насправді дуже мало робить, щоб реально впроваджувати в життя те, що говорилося. От сьогодні ви привели цитату виступу президента, яке було, власне, 18 травня 2016 року. Я розумію, конституційний процес – це складний процес, і я розумію тут професора Буткевича у цьому сенсі, але даруйте, в той час, коли у нас уже 4 роки, як анексована територія Криму, ми до сих пір не маємо сформованої чіткої, послідовної позиції щодо цієї анексованої території у нашої країни. Більш того, оця навіть наша дискусія показує, що за 2-3 роки закритий, нетранспарентний конституційний процес призвів до того, що через 2 роки після того, коли президент сказав, ви ставите питання в дискусії, ви за чи проти. Насправді дискусія почалась без розуміння того, а що пропонується реально. І суспільство сьогодні, в тому числі вся Україна та мирна Україна, територія, яка не анексована і яка не у війні, вона не знає, що пропонується. І ми мали з паном Чубаровим один раз дискусію, тому що я насправді критикувала президента і його позицію у цьому плані, тому що він сказав автономія, він не сказав, про яку автономію йдеться у своєму виступі, якщо ви помітили. І, звичайно, ніхто сьогодні в Україні не розуміє. Автономна Республіка Крим має на сьогоднішній день адміністративно-територіальну автономію, де права кримсько-татарського народу також виокремлені до певної міри. І сьогодні дискусія повинна вестись і в цій аудиторії, не тільки в цій аудиторії. Це непроста для України проблема, бо питання не йде лише про кримсько-татарський народ. Ви ж розумієте, як тільки тут виникає це питання, одразу виникає питання у багатьох корінних народів на території Західної України, яке буде однозначно підігріватись іншими країнами, які вже зараз, ми ж бачимо, як розвивається ситуація. Тому я хочу сказати, що це дуже тонке питання. І даруйте, наша влада у цьому питанні як слон у лавці посуду. Тому що насправді в цьому делікатному питанні вже оці 2 роки від промови президента мали би бути публічні дискусії. Більш того, ви говорите сьогодні про те, що потрібна автономія, і я чітко розумію і підтримую цю позицію. Але даруйте, відповідно до Української Конституції, як це зробити?
відповідно до 135 статті Конституції України, Конституція Криму ухвалюється Верховною Радою Автономної Республіки Крим. І потім затверджується Верховною Радою України більшістю голосів. Що пропонується у цьому плані? Тому що якщо не буде реальних кроків, всі ці наші дискусії – це пусті розмови. Нам потрібно розуміти, який алгоритм влада пропонує, що цей алгоритм буде дійсно легітимний, конституційний – це найперше. І, звичайно, поруч з цим нам треба проводити широку дискусію. Я вважаю, що навіть оці діаметрально, здається, якби стоять люди-партнери, громадяни однієї країни, які не ворожі один одному, тому що практично ви ж вийшли всі з однієї політичної сили у свій час, з нашої України. Зараз, одну хвилиночку, я завершую. Розумієте? І сьогодні іде ось така іде навіть категорична дискусія. Я розумію, що це від браку інформації, від браку дискусії, від браку розуміння того, що відбувається в країні в цьому питанні. Спасибо большое. Да, я даю слово. Я почну з того, що я процитую пані Марину. Якщо влада веде себе як слон в лавці, так от давайте тоді допомагати владі і говорити правду, що в нас відбувалося за 23 роки, власне, до окупації Криму, за роки незалежної української держави. Так сталося, що я, як і мої інші колеги, я був весь час в цьому процесі. Пані Марина, вибачте мене, я зараз чую саме ці цитати, які я чув в кабінеті у покійного Івана Степановича Плюща, у Леоніда Макаровича, слава Богу, який сьогодні здравствує, коли він був президентом. Одні говорили, да вас же мало, ми не винні, що вас так мало сталося. Я не сказала, що вас мало чи багато. Ні, даруйте. Дайте скажу. Інші казали про інших, які живуть в Україні, і ми можемо для них бути поганим прикладом. Да? Але ж на все це вже стільки, мені здавалося, в українському суспільстві було вже пояснень, розмов, дискусій. Якщо б за кримськими татарами, як за угорцями, чи руминами, чи за поляками були б такі етнічно ототожні державі, як в них є на власній своїй землі, я думаю, що була б зовсім інша розмова. Мова йде про те, я не дискутую, я погоджуюсь з тим, що можуть бути різні погляди на ці форми, але давайте говорити про ці форми, а не шукати причин, чому цього не може бути. І останнє. Давайте будемо коректні тим, чим ми зараз займаємося. Ми займаємося над внесенням змін до підготовкою змін до Конституції України. Мова не йде про Конституцію Криму, оскільки ви зараз її торкнулися, як бути, оскільки Крим окупований. Завершу тим, Крим і окупований тому, що в нього була така Конституція, що були такі слабкі зв'язки з центром, і тому, що там не було в однаковій мірі урівняні правах етнічні українці, кримські татари і етнічні росіяни. І саме ця політика Києва привела до того, що Російська Федерація так легко захопила Крим. Спасибо большое. Давайте, вы хотите сказать? Давайте, прошу. Тут два питання заторкнули, в які я повинен внести ясність. Давайте. Питання перше щодо Декларації прав корінних народів. І висловлюється позитивне ставлення і негативне ставлення. Я хочу знати, що я як голова робочої групи не відійду ні на один крок від положень цієї декларації, хоча б тому, що коли вона приймалася, то я безпосередньо брав в цьому участь і навіть один час очолював робочу групу по розробці проекту декларації. Так що беріть декларацію, читайте, я буду слідувати тому, чому я слідував в Організації Об'єднаних Націй. Що торкається кулуарного обговорення, це не так. І я можу це пояснити. Коли була створена наша робоча група, першу умову, яку я поставив, що ми не будемо працювати в адміністрації президента. Чому? Тому що коли людям потрібно дозволи на прохід в робочу кімнату, то це вже не вільний прохід. І я домовився тоді з президентом Києво-Могилянської академії, він виділив нам прекрасну аудиторію. Почали ми там працювати не 4 роки, а створена була робоча група в травні минулого року. І ми зразу почали працювати. Через рік після розмов президента, через рік.
Ну не я ж міг створювати її. Я ж до вас, Володимир Ігорович, не маю. Просто для людей уточнюю. Але до вас я звертався і запрошував брати участь в цій робочій групі. Ні, це Дзвонив неправда. по телефону. Ну для чого? Ну, ми з вами І не вам розмовляли дзвонив, на і цю Шаповалу дзвонив, і іншим дзвонив. І що я можу сказати? Всі, хто бажали, вони приходили і обговорювали, брали участь в цій дискусії. На жаль, дуже мало від політичних партій приходили, від вашої ніхто не брав участі. Хоч знали про те, що ми... Що значить знали? Ну не запрошували ж. Ми всіх запрошували, Я нас кажу, що мене не відкрита запрошували. зустріч. У нас есть, я понял, вот член Межлиса Крымско-Татарского. Я хочу іще сказати. Що, добре. У п'ятницю робоча група продовжує працювати, і той проект, як ви надали, він ще може бути не таким же й бути. На своїй останній зустрічі з президентом я ще одну умову поставив. Не можна вносити в 10-й розділ зміни, якщо він не буде забезпечений відповідними проектами законів. І тут же ми домовились, ми створимо на нашому засіданні робочу підгрупу, яка підготує пакет всіх цих документів. Будь ласка, я знову вас запрошую. Приходьте. Перше, беріть запрошуйте, обов'язково прийдемо. Дякую. участь. А як я міг вас інакше запросити? Дякую. Одним реченням додати. І тут є, я думаю, що про це можливо будуть говорити. І тут є Богдан Яременко, який презентує Майдан закордонних справ. Вони були одними із активних учасників парламентських слухань, які відбувалися в вересні 2016 року. І я пам'ятаю, це було їхнє наполягання на тому, щоб... В червні 2016 року. Вибачте, рекомендації були ухвалені 22 вересня, здається. А в червні були слухання. В червні було. І там було і в рекомендаціях це включення, і на це і зал проголосував депутати саме про підготовку змін і доповнень до Конституції України. Хорошо, давайте дадим Гаяне Юксель слово. На самом деле, вот та информация, которую озвучил представитель партии «Свобода», это один из новых фейков или страхов, или фантомов, которые создает украинское общество по отношению к вопросу национально-территориальной автономии крымских татар. До этого мы слышали их в другой форме, ну, например, преобладание прав одного народа над другим и так далее, и так далее. Сейчас вот апеллируют тем, что якобы создание крымско-татарской автономии не нужно, потому что необходима сильная держава, и зачем вам вообще автономия, давайте укреплять полностью государство. Это очередной страх или фейк, который еще предстоит разбить. И обсуждение этого вопроса, оно идет на разных площадках, на разных уровнях, в виде пресс-конференций, в виде дискуссионных клубов, поднимается в средствах массовой информации. Вот. Для того, чтобы оно стало более предметным, необходима рамка. Вот когда она будет обнародована, тогда уже дискуссия выйдет на более предметный уровень и будет продолжена. Спасибо, дорогая Янжек. Давайте, вот Микола Наханівський, вот у нас лидер українських націоналістів. Да. Я би хотів сказати оцьому панові, що пан Леонов має право говорити так, як він вважає за потрібне, хоча б на підставі того, що він справжній кримчанин, ну, не татарин, але українець і корінний. І те, про що він говорить, я теж передивився перед цією програмою трошки кримське питання. І я побачив доволі масштабну колаборацію кримських татар наразі з окупантом. Так само, побувши на війні і покерувавши певним, повоювавши на війні, маючи в своєму підрозділі кричан, скажу вам, що у мене було 11 кримчан, 10 із них етнічні українці, і лише один кримський татарин, який в Криму жодного разу не був, приїхав з Ташкенту. Я до чого підвожу? Тому що, от, судячи з висловів пана Чубарова, наприклад, що кримські татари такого активного опору не ведуть окупантів, бо нас мало. В той же час, знову ж таки, українці ведуть на території Криму активний опір. І близько 10 зараз в застінках ФСБ українців вже потерпають за свої акції протесту, прямої дії, не просто вийти з плакатами, а за підпільну боротьбу. Так от, я закінчу. Чи готові? Ми зараз говоримо про те, що чого не маємо. А щоб нам це здобути, це вийде лише збройним шляхом. Судячи з заяв очільників кримсько-татарського народу, до збройного спротиву татари не зовсім готові. А тих українців, кримчан, яких я знаю, кожен готовий взяти зброю, йти в наступ і брати штурмом свій Крим. Бо вони безмежно люблять свій Крим.
Я тут маю просто сказати, щоб далі ви можете дискутувати і інше. Я хотів би, щоб не треба засипати репліками, але дивіться, на початок власної агресії кримські татари не мали жодної зброї. І це завдяки багатьом іншим моментам. Перше. По-друге, ви знаєте, скільки в Криму знаходилося відповідно Збройних сил України, морських сил, СБУ, спеціальних інших підрозділів, міліції. Жодної не було дії, спрямованої на те, щоб спрямувати військовий відсіч окупанту і при цьому враховувати на підтримку місцевого населення. Я не можу зараз багато чого говорити, бо там наш народ. І ми говоримо, щоб звідси ніхто не виїжджав на радість окупантам. Вони всі мають бути там. Там то є частина нас, і мене, і вас. Збройні сили України і в Україні не чинили опір. Поки добровольці не почали стріляти, ми потерпаємо, як і ви, від внутрішнього окупанта. Я думаю, что Кримська територія мы не должны Тоді і сейчас... зараз є внутрішній окупант, який очолює цю Я думаю, державу. что Давайте, люди, которые... давайте дадим Ирфану слово. Дайте микрофон Ирфану. Да, Ирфан Кудусов, общественный активист. Давайте. Партийцам я бы хотел спросить, сколько членов партии из Крыма вышло оттуда? Сколько процент предательства в СБУ, где граждане Украины, и крымского татарина ни одного? Процент предательства МВД 98%. А процент предательства тех людей, которые давали присягу этой стране, да, и вы сейчас хотите в коллаборантстве нас обвинить, крымских татар? Вы посмотрите на процент предательства сначала у себя, Ми пожалуйста. очікували спротиву від кримських татар. Спасибо большое. Давайте дадим слово. Давайте вот Громадський активіст чітко розділяє ви і ми. Тобто ви, це наша з вами спільна, на жаль, армія не чинила збройного опору. Це наша з вами Было. спільна. Назовите, сколько партий членов СВОБОДа в Крыму было сначала. Ми повернутися. Мы сейчас. Мы До темы. повернемся до давайте темы. Нет, раз такие вопросы, давай вот Женька берет, у нас, да, скажи. В Досе я был свидетелем, что блокированные воинские части после выступления Фарион сократились примерно на 40%. Фарион сказала о запрете, предложила запретить русский язык в Украине. 40% военнослужащих не вернулись в свою воинскую часть. Це просто маячня. Це просто відверта маячня. Я был в это время в батальоне, в Феодосийском батальоне морской пехоты, не военнослужащим. Я помогал отбивать там первый, второй штурм. Выступила Фарион, солдаты уменьшилось. Коли можете процитувати, коли, в який момент? Ну це просто маячня. Путін напав, друзі, Крим захопив Путін. Україна не здатна була, ні СБУ, ні МВС, ні армія не здатні були протистояти збройній агресії. Україну захопив Путін збройними силами Російської Федерації. А хіба хтось говорить інше? Хтось говорить інше? Так. Хто говорить інше? Ми говоримо, що Путін захопив. Путін захопив. Я би хотіла все ж таки, щоб ми поверталися до Нам автономії. треба повернутися І до одне Юлія Тищенко, зауваження. вона Можна я теж член зроблю? комісії. Дуже дякую, Ліно Рага. Ми, звичайно, до безкінечності можемо обговорювати абсолютно незрозумілі речі в даному випадку, які тут обговорюються, в плані якихось міфів, які тільки розколюють. Значить, з того, що я почула стосовно конституційних змін, якщо повернутися до теми нашої розмови, звичайно, ті аргументи, які озвучуються з боку опонентів, ми їх чули безліч разів, я думаю, що ще будемо чути. І тут дійсно питання, скажімо, реальне бажання робити зміни і завжди може, скажімо, пояснюватись неможливістю їх зробити. І мені здається, і я дуже дякую сьогодні і цій робочій групі, що вона якраз і змогла дати відповіді на ті питання, які ми сьогодні обговорюємо, зокрема, там, стосовно можливості змін в статтю 134, взагалі в цей розділ. Значить, ще такий момент. Я безпосередньо мала участь свого часу в 2014 році до ухвалення тої постанови про корінні народи, власне, якими кримські татари були визнані корінним народом з іншими народами. Що хочеться сказати, в нас дуже політики часто, і політики, і експерти вказують, називаючи, приміром, національні меншини, дуже сильні національні корінними народами, що не є абсолютно правдою, насправді. І це абсолютно з різної сфери, поширюючи. Тобто це інша історія. пропаганда, ми об этом і говоримо.
говорит. Це не радянська Да, пропаганда, давайте це посмотрим. незнання чи якесь свідоме використання цих сенсів. Я ще закликаю цю аудиторію, давайте більш предметно говорити на ті теми, які є, а не звинувачувати один одного, тому що Спасибо. це не на користь справі. Спасибо, спасибо. Давайте посмотрим, как идет голосование. Давайте посмотрим. Ага, значит, да, чуть увеличилось количество «нет». Да, но все равно подавляющее большинство. А давайте посмотрим, сейчас телефон, да, нам еще выведите. Давайте покажите, как по телефону голосуют. Так. Ага, здесь получше. Хорошо. А давайте теперь послушаем Вячеслава Черновола. 92-й год, 13 мая. Лидер украинских националистов. Что он говорил с трибуны Верховной Рады? Руху, да, давайте. Где же выход? В признании Верховным Советом Украины неконституционности акта Верховного Совета Крыма от 5 мая. В отмене сверху и бойкоте снизу референдума, который в современных условиях Крыма объективного результата не даст, будет попросту фальсифицирован. Признании крымско-татарского меджлиса как полномочного органа крымско-татарского народа вплоть до прямых выборов двухпалатного крымского органа власти. В лишении нами же данного Крымскому обсовету статуса Верховного Совета Крыма, так как он в таком качестве населением Крыма не избирался, и скорейшем проведении прямых выборов Верховного Совета Автономной Республики. Вот теперь ваш выход. Что вы думаете по этому поводу? Он ошибался, говорил не то? Ну, я не хочу навіть коментувати російською мовою цю промову В'ячеслава Чорновола. Я хочу сказати... Українською мовою можете. Він говорив російською мовою в той момент. І я хочу ще раз повторити те, що я сказав з самого початку, і що викликало таку якусь нездорову реакцію по відношенню до моєї партії, до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В нашій програмі, от всі, хто зараз розповідають мені про те, що треба мені читати, почитайте програму захисту українців Всеукраїнського об'єднання «Свобода». На нашому сайті цей документ уже не один рік висить, і постійно в нього вносяться зміни. І там чи не найбільший розділ – це Крим і Севастополь. І там чітко прописане наше бачення. І там чітко прописані практично всі тези, на яких наполягають наші шановні друзі, побратими, земляки, кримські татари, які вони хочуть для реалізації своїх прав. Там немає тільки одного. Немає оцеї фейкової оболонки кримсько-татарська територіальна автономія. А все решта – це наші пропозиції і є. Ми пропонуємо ввести так званий принцип позитивної дискримінації і дійсно дати можливість кримсько-татарському народу мати гарантовано більше представництва, ніж зараз їхній процент етнічного населення. Тому що дійсно відбувається геноцид кримсько-татарського і українського народів зараз на території Криму і відбувався десятиліттями і століттями до цього. І звичайно, що неправильно зараз сформовано, неприродньо сформовані оці квоти, так звані теперішні національні, які є в Криму. Ми пропонуємо дати можливість органам місцевого самоврядування визначатися таким чином, щоб повністю реалізовувати права кримсько-татарського народу. І це ніяк не суперечить прагненням всього кримсько-татарського народу. Але питання кримсько-татарської територіальної автономії – це удар в спину наразі воюючій нашій державі. І це зараз розколює нас. Зараз ми навіть в цій студії чуємо, як молоді люди, кримські татари, кажуть: ваша армія, ваша держава. Ні, це наша спільна армія, наша спільна держава і наша спільна боротьба з окупантами. Сейчас, давайте, у нас не говорила Наталья Белицер, потом Арсен Джумадилов, дадим слово. Дозвольте трохи коментарів по суті питання, не втягуючись в розборки, хто і як чинить спротив, бо це мала бути окрема тема, дуже важлива, і ми були вдячні, якби започаткували таку дискусію в такому форматі. Оцей фобія стосовно територіальної автономії, зокрема в унітарній державі, просто не відповідає ані сучасному міжнародному праву, ані практики демократичних держав Європи. Пане Едуарде, більше того, запровадження територіальної автономії
воно і є запобіжником саме в унітарних державах, яким нав'язують часом федералізацію. І для України це один з дуже важливих важелів – довести, чому ми проти створення федеративної держави. Друге, в тому, що ви на початку сказали, як на мене, був дуже дивний домішок, крім того, про що шановний пан Ахтем Чийгоз сказав, суто ліберальної ідеології, суто ліберальної парадигми, що дивно для представника і активіста свободи. Бо звучало так, що українська держава здатна забезпечити всі права кожного і кожної кримського татара. Вибачте, дозвольте мені продовжити. Але не переслухайте мої слова. Якщо можна, значить, в рамках фактично індивідуальних прав людини. При тому, що в усіх виступах звучало кримсько-татарський народ. Не меншина, не етнічна група, не етнічна спільнота – народ. Тобто суб'єкт права на самовизначення. І те, що де-факто кримські татари погоджуються на самовизначення відповідно до права корінного народу, тобто створення своєї автономії в рамках існуючої демократичної держави, це те, що українці мають повною мірою не тільки оцінити, а й підтримати. Це також дуже важливо, бо не будемо забувати, що на відміну від ліберального підходу до примату, домінанції індивідуальних прав, насправді самовизначення – це право колективне. І в міжнародному сучасному праві корінні народи, всім критеріям яких відповідають кримські татари, мають абсолютно легітимне право, в тому числі на самовизначення шляхом створення територіальної автономії. І останнє дуже коротко. Є велика плутанина в тому, що таке національна культурна автономія і територіальна. Значить, не треба сприймати національно-культурну як щось таке, що підтримує фольклор, пісні, танці, але в тому, що ви сказали, є дуже велика і важлива правда. Тобто, такий елемент класичної теорії національно-культурної автономії, як участь і політичні права всіх представників кримських татар, які в тому числі тих, хто проживають поза межами Крима, забезпечуються в рамках цієї класичної теорії. І це треба мати на увазі. Спасибо большое. Хорошо, только коротко, потом Арсен Джумадилов. Да, Арсен. С самого начала хотел сказать, давайте приступим к тому, чтобы обсуждать, как это все притворить, так сказать, в жизнь. Основным смыслом является смысл справедливости, да? Но некоторые люди, говоря от имени народа, по-моему, вообще не понимают, что такое справедливость, права других, рядом живущих. А вот когда касается коллаборационизма, вот хотелось бы так общие принципы сказать, что вот вся власть в Крыму, да, которая говорила от имени украинского народа, просто-напросто сдала Крым. Сейчас мне вот представители двух партий скажут, а это ж не мы выбирали. Но их выбирал, к сожалению, украинский народ. И в том числе мы сегодня говорим о том, что там мы боремся, и сегодня боремся. И эта борьба достаточно сложная. Некоторые даже не представляют, что кроме там десятка осужденных, сотни сидят в тюрьмах. И у меня была возможность с некоторыми из них общаться. И я стараюсь уходить от оценки некоторых из них поведения, которые даже находясь в тюрьме продолжают
сдавать и продавать свою родину. Я почему от этого ухожу? Потому что я видел там достаточно свободолюбивых и достойных граждан Украины. Поэтому, думаю, давайте в оценках не торопитесь. И чтобы говорить от имени всех, нужно иметь на то полномочия или хотя бы иметь соответствующую поддержку в народе. Давайте приступим к тому, как реализовать основные принципы справедливости для нашего народа. Чухсаров, да, Арсений Бey, сейчас Беждаха, давайте послушаем Крым. У нас есть Эминя Вамилева, член крымско-татарского народа, меджлиса крымско-татарского народа. Давайте послушаем. Да. Эминя Ханум, селям алейкум. Да, селям алейкум. Добрый вечер всем, кто сегодня присутствует в этой программе. Я бы хотела обратить внимание уважаемых гостей, уважаемых спикеров, в частности, коренного крымчанина из Евпатории, что крымские татары как народ сформировались, как этнос именно на территории Крыма. И именно поэтому у крымских татар исключительное абсолютное право на самоопределение именно на территории Крыма. Это во-первых. Во-вторых, я хотела бы все-таки обратить внимание на то, что по состоянию на сегодняшний день, к сожалению, статус крымско-татарского народа так и не определен в полном объеме, в полной мере. Несмотря на то, что в 2015 году постановлением Верховной Рады крымские татары были приняты как коренной народ Крыма. Но вместе с тем я хотела бы обратить ваше внимание на то, что начиная с начала 90-х годов, с конца 80-х годов, с момента возвращения крымско-татарского народа на свою историческую родину, к большому сожалению, украинское государство так и не смогло четко и ясно определить статус крымских татар. И это не произошло ни в 1991 году после провозглашения независимости. Этого не произошло ни в 1996 году, когда была принята Конституция независимой Украины. Этого даже не произошло после 2000 года, когда Верховная Рада Украины четко и ясно брала в работу в основу рекомендаций парламентской ассамблеи Совета Европы. Я помню годы, когда мы, я имею в виду представительный орган крымских татар, совместно с представителями органов власти разрабатывали законопроект о статусе крымско-татарского народа. Но, к большому сожалению, по состоянию на 2015 год, пока Верховная Рада Украины не приняла постановление о статусе коренных народов, никакого движения со стороны украинской власти, к сожалению, не было. И я по состоянию на сегодня твердо убеждена, что вот то, что мы имеем сегодня в реалиях, это, собственно говоря, отсутствие политической воли украинского государства и следствие этого. И я бы очень хотела бы, чтобы то, что сегодня сделала рабочая группа по внесению изменений в Конституцию, это огромная работа и большая признательность и благодарность всем участникам этой рабочей группы. Однако, чтобы не смешивали и не устранили все эти мифы, стереотипы по поводу того, что будем говорить, надання крымским татарам национально-территориальной автономии, это есть путь к отделению, боязнь сецессии, я не знаю, сепаратистских настроений. На самом деле это не так. Пани Наталья сейчас конкретно и четко сказала, что в современном международном праве есть четкое, будем говорить так, разделение понятия, что такое национально-территориальная автономия, и не надо бояться отделения сепаратистских настроений. Это четко, ясно в международном праве на современном этапе определено. Чухсаров, мы еще с вами свяжемся. Я бы хотел, чтобы вот этот вопрос, который был сейчас сказан, что Меджлис не борется, он не сражается, в том числе и вооруженным путем, это мы не первый эфир слышим, и от разных сторон это все происходит. Сейчас я дам слово. Я бы хотел, чтобы режиссеры сделали такую штуку. Дайте, пожалуйста, скайп. И пусть из Крыма представители «Свободы» или украинских националистов пусть выйдут к нам в эфир. Это был Меджлис крымско-татарского народа. И для них выход в эфир с Крыма и разговаривать со студией, с украинской студией здесь, где мы все находимся, а некоторые из нас в российском списке террористов находятся в официальном. Я бы хотел, чтобы они вышли. Дайте, пожалуйста. Это не забороняется? Нормально?
Можем так просить, чтобы вышли кто-то «Свобода» или националисты украинские? Теперь Арсен Жумадилов. Я прошу, давайте. Добрый вечер всем. Я хотел бы действительно поддержать то, что сказала меня Ханум, и перевести сейчас нашу дискуссию в другое русло, а именно в русло понимания того, что было подготовлено рабочей группой нашими согражданами в Крыму. Потому что давайте признаемся честно и говорить сегодня откровенно, присутствующие в студии украинские политики, украинское общество, к сожалению или к счастью, не представляют в большинстве своем. Я говорю это абсолютно авторитетно, потому что мы общаемся с теми партиями, которые во власти, мы общаемся с украинским гражданским обществом, у них есть понимание того, кто такие крымские татары и что означает их право на самоопределение. Сейчас я хочу, чтобы наша дискуссия сфокусировалась больше на том, чтобы наши сограждане в Крыму поняли, что в Украине мнение относительно нас поменялось, что то, что сегодня они слышали до сих пор, это не есть на самом деле мнением большинства. Большинство же считает, что мы, крымские татары, имеем наше право на самоопределение и можем его реализовать как? Мы подготовили это видение. Я признателен в первую очередь президенту Украины и всем членам рабочей группы, во главе которой стоял Владимир Григорьевич. Это сильнейшие юристы-конституционалисты. Впервые за 26 лет мы прошли очень кропотливый, непростой, важный путь, где были подготовлены эти изменения с огромной тщательностью, с глубоким анализом. Что мы имеем по состоянию на сегодня? Первое. В Крыму автономия, которая создается, основывается на праве крымско-татарского народа на самоопределение. Почему это важно? Это важно потому, что уже завтра, когда Верховная Рада Украины примет эти изменения, мы будем говорить о том, что агрессия Российской Федерации в Крыму нарушила не только территориальную целостность украинского государства, но и право крымско-татарского народа на самоопределение. Мы поднимем это знамя высоко на международном уровне, для того, чтобы те страны, которые сегодня где-то не совсем сопереживают украинскому государству, в том числе это страны мусульманские и тюркские, чтобы они поняли, что теперь они не могут отмахнуться от этой проблемы. Это раз. Два. Мы говорим о том, что Курултай и Меджлис крымско-татарского народа получают конституционный статус. Это означает, что никакой новый Янукович не сможет играть в советы аксакалов, старейшин или кого бы то ни было, что у них будет всегда четкое понимание того, что представительными органами крымско-татарского народа являются Курултай и Меджлис крымско-татарского народа. Это второе. Третье. Наши представительные органы при принятии основополагающих важнейших решений в крымской автономии органами власти и местного самоуправления будут иметь право влиять на это принятие решения. Без нас те вопросы, в которых затрагиваются интересы и права крымско-татарского народа, не могут быть приняты, не смогут быть приняты. Это три. 4, что важно, мы говорим о квоте в парламенте, то есть не смогут нарезать более округа в Крыму так, что крымских татар оказывается аж не одного или 4, 5, 6, и то со скрипом, со сложностями и всегда в оппозиции. Нет, мы говорим о минимальной квоте 1/3. И последнее, мы говорим о том, что в Крыму при принятии данных изменений, при деоккупации Крыма, более не повторится сценарий 2014 года, потому что закладываются новые механизмы, которые поддерживают и укрепляют территориальную целостность и государственный суверенитет Украины в Крыму. Спасибо. Бо я хочу вийти на ту тему обговорення, бо тут торкалося. Дивіться, я це вже 100 разів, я думаю, повторював на різних ефірах. Я просто в цьому переконаний, і ми в цьому всім будемо свідками. От питання повернення Криму, воно буде прийматися на наших очах. Я вже майже передбачаю, який це буде формат. Але якщо говорити про процедуру, це будуть такі складні дискусії, де будуть основні гравці. Зрозуміло, українська держава, бо це наша територія. Зрозуміло, ніхто не зможе викинути з цього процедури Росію як країну, яка чіпає за цю територію. Але будуть інші гравці, які разом будуть з нами визначати, як далі бути з Кримом. Як далі, якщо Крим повернеться,
повернеться в Україну, чи відновлений суверенітет, як він буде розвиватися. Тут говорили про те, що, мовляв, в цій ситуації, коли зараз йде війна, підняття теми кримсько-татарська автономія – це є майже ніж в спину. Та ні, навпаки. От якраз і Арсен про це почав говорити. Якраз розглядання питання кримсько-татарського народу, а ніхто не зможе цього уникнути, бо це йде наше майбутнє. Ми через це проходили протягом 234 років вже декілька разів. У нас там була тоді держава, у нас там було 300 років державності нашої. У нас там було більше мільйонів. Нас тепер по всьому світу розкидано. І світ не дасть нікому можливості не обговорювати питання кримськотатар. Ми думаємо про те, що у України мають бути всі основні аргументи, всі принципіальні аргументи, в тому числі аргумент щодо майбутнього кримсько-татарського народу як корінного народу в Україні. Це права про корінних народів. Оцей громадний, величезний блок міжнародного права про корінні народи. Українська держава має це витягнути і сказати, от так хоче і корінний народ, і вони хочуть в складі української держави. Невже ви не розумієте, яке це посилення позиції України? Пане Леоніду, я вняв вашій пораді, я прочитав ваш статут. Ліквідувати особливий устрій Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Жодного слова про кримських татар. Жодного. Сейчас, Владимир, я хочу дать. У нас есть председатель правления Центра политических правовых реформ Игорь Калиушка. Вот давайте мы вам дадим слово. Вы нас рассудите сейчас, давайте. Дякую. Перепрошую, аж захрип, так довго слухав. Дякую за можливість висловитися. Власне, я б хотів почати з того, що часто ми чуємо сьогодні, в сьогоднішній розмові апеляцію до початку 90-х років, до середини 90-х років. І, на жаль, вони лунають в таких якихось обвинувальних тонах з різних сторін. Я б хотів нагадати, як учасник прийняття Конституції в 96-му році, як народний депутат в ті часи, що питання статусу Криму було в ті часи одним з найгостріших. Це була така червона лінія, яка для комуністів, вони за неї боролися так само, як боролися проти приватної власності на землю, як боролися проти української національної символіки і так далі. Тобто було 3 чи 4 маркери, яких вони категорично не допускали, і в тому числі нормальний статус Криму, який би він мав бути на той час. І в інтересах кримсько-татарського народу, і в інтересах більшості загалом українського народу. Тому сьогодні звинувачувати і оці от перекидання робити між присутніми в студії, ну це просто-напросто несерйозно і не солідно. Насправді тоді ні одна, ні друга сторона не мала шансів отримати щось більше, ніж то було отримано. Друге, що стосується сьогоднішньої розмови. Я повністю поділяю, мені здається, абсолютно доведений факт, і слава Богу, в Україні вже навіть де-юре узаконений, що кримсько-татарський народ має статус корінного народу в Україні. Відповідно, як корінний народ, він має всі права і на самовизначення, і так далі. Це вже тут звучало. Звичайно, це не означає, що це право на самовизначення може бути реалізовано якось так абстрактно у відриві від території. Самовизначення завжди реалізується на якійсь території. І для цього одні народи опановували, тобто ставали більшістю на своїй цілій території, інші народи переїжджали на іншу територію, різні в історії, ми знаємо приклади, але право на самовизначення в народу воно є, і як тільки народ має можливість його реалізувати, як правило, він ним користується. Сьогодні мова йде зовсім не про це. Мова йде сьогодні про ті зміни, які в Конституції могли б дати можливість гарантувати на території, в першу чергу, автономної складової частини України. Для мене велике юридичне питання, чи має називатися республіка, тому що я завжди був проти цього, тому що Крим, якщо є складова частина України, то це може бути автономна область, автономія, Крим. Можна різні шукати варіанти.
Власне, слово «республіка» тут було штучно і цілком спрямованою політичною метою нав'язано нам на початку 90-х років. І сьогодні це можна, власне, розв'язувати. Але нагадую, що на цій території кримсько-татарський народ, і тільки на цій території, я так розумію, може реалізувати, наприклад, право на свою національну освіту, на функціонування своєї мови. Так, соціально-економічні права можна реалізувати будь-де. Громадяни України кримсько-татарської національності є рівні з усіма іншими громадянами України, і вони можуть так само будь-де реалізовувати соціально-економічні права. Але, скажімо так, створити функціонування національної мови кримських татар по всій території України, ну, я думаю, це все-таки трошки складно. І власне, через те, що Крим має оцих дві специфіки. По-перше, Крим – це батьківщина кримсько-татарського народу. По-друге, українці, як титульна нація української держави, є на сьогодні в меншості на території Криму. Принаймні цих дві ознаки, без сумніву, обґрунтовують право на певний автономний статус для цієї території. Спасибо большое. Давайте посмотрим, у нас есть наша диаспора в Америке, они сейчас нас смотрят, наш эфир смотрели, давайте послушаем. Салям алейкум. Алейкум салям, здравствуйте. Да. Ну вот вы посмотрели вот те изменения в Конституции. Вы граждане Украины, и многие из вас граждане Украины, которые сейчас находитесь в Америке. Как вы к ним относитесь? Как вы довольны этими изменениями, будущими изменениями? Как вам? Поправки вполне приемлемые, и мне кажется, для украинского государства они не должны быть сложными для принятия. Печально слышать мнения, которые все еще указывают на то, что мы якобы не совсем правомочный народ на своей земле. Хотелось бы немножечко вернуться к старому. Мы, может быть, даже не совсем требуем или просим, мы ее требуем как восстановить. У нас она была. Пускай не автономия, у нас было государство на протяжении почти 300 лет. И, кстати, в протяжении этих 300 лет оказывалось немало помощи для украинского государства, тогда молодого, для Богдана Хмельницкого. Если не ошибаюсь, это был Ислам Гирей II, который непосредственно оказывал помощь для формирования Украины. Что касается последних событий 2014 года, наверное, все-таки украинцам предоставляется уникальный шанс показать, на самом деле они изменились и в каком направлении они идут. Мне до сих пор помнится песня со словами «Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз», которая меня очень страшно возбуждала. Я тогда еще, естественно, находился в депортации. Это я про наши долгие мучения, в результате чего, возвращаясь к 90-м, у нас, наверное, тоже была бы уникальная возможность защищать Крым, если бы наши права были восстановлены тогда. И если хотим по-настоящему посмотреть и вдохновить либерализацию нашего полуострова, то, мне кажется, у украинцев есть уникальная возможность предоставить нам национально-территориальную автономию. Совершенно ни к чему спекулировать ни с румынами, ни с болгарами, ни с поляками, кто бы ни проживал на территории Украины, это неуместно. У них у всех есть свое государство или государства. И самое, наверное, было бы вдохновительным для людей, которые проживают на полуострове, если это крымские татары непосредственно почувствуют или увидят хотя бы на бумаге, подписанное президентом и установленное по-настоящему в Конституции, то это, мне кажется, было бы самым большим поступком украинцев для либерализации полуострова. Çok sağ olun Сафин Бey. Мы еще вернемся к вам. Мы еще один миф должны разрушить, потому что, так получается, что у нас оппонирующая страна партия Свободы. Это украинский такой вот турецкий миф, так называемый. Турецкий миф, что крымские татары, получив автономию, уплывут или уйдут с этой автономии в Турцию. Давайте поговорим на эту тему. У нас есть Богдан Еременко, который был консулом. Сколько-то лет, вы уже консулом сейчас не являетесь, но были в Турции украинским консулом, так? Як Шамилар, добрий вечір. Вечір добрий. Дякую за запрошення. З точки зору правової, якщо можна на загальну тему нашої програми, це дуже просте, дуже елементарне питання, відповідь на нього зрозуміла, я її прокоментую. З точки зору міжетнічних відносин, вони завжди складні, вони завжди непрості. Я би почав з того, щоб звернув увагу редакції програми
на те, що в назві програми, яку ми бачимо завжди перед собою, на кримськотатарській мові і українській допущено 3 помилки. 2 в кримськотатарському слові, 1 в українському. Так, мені здається, що купюр пишеться трошки інакше, і в українському слові «міст» воно пишеться через букву «і». Чому це важливо? Тому що апелювати треба. Я звернув увагу, що на початку програми редактори відправною точкою зробили обіцянку президента Порошенка вирішити це питання. Наш президент іноді обіцяє те, що може відбутися лише тоді, коли він перестане бути президентом. Тому апелювати треба все ж таки до українців, до українського народу, і з ними треба вести розмову. І з ними треба, звичайно, вести розмову з українським народом українською мовою. І тоді, звичайно, можна і потрібно буде сподіватися на таку саму повагу до кримськотатарської мови, на яку вона заслуговує. Це щодо, скажімо, такого міжетнічних моментів. Що стосується суті питання, я дуже вдячний за можливість, що так грамотно автори програми дійсно розбивають міфи. Немає нічого страшного в автономії. Перш за все, автономія не перешкоджає унітарності держави. Унітарність держави – це єдине громадянство. Через те ніщо не станеться з унітарністю України, якщо кримська автономія змінить назву і змінить свою суть, але залишиться автономією. Це важливо зробити з кількох причин. Багато говорили про наше зобов'язання, і якщо ми патріоти, українські націоналісти, а отже думаємо про якесь призначення нашого народу, очевидно, одним з призначень нашого народу має бути забезпечити права менших народів, корінних народів. Їх, до речі, я б теж просив всіх не забувати, в Криму 3, не 1. Кримські татари найбільший, так, їх назва походить, їх історія безпосередньо пов'язана з Кримом, але і інші, і розглядаючи питання кримськотатарської національної автономії, ми, звичайно, повинні пам'ятати, що ми повинні забезпечити такі ж права, як кримським татарам, і кримчакам і караїмам. Це 2 інші менші народи. Звичайно, в них, скажімо, є своя специфіка, вони значно менш чисельні, не такі організовані, як кримські татари, тим не менше. Звичайно, ніякий це не ніж в спину обговорювати питання майбутнього устрою Криму. Чому? Тому що колись українські збройні сили будуть повертатися на півострів. Буде повертатися українська влада. І я належу до числа тих експертів, які працюють і безпосередньо із органами влади, і незалежно над тим питанням, а як зробити так, щоб населення Криму, принаймні, якщо не зустрічало з жовто-блакитними прапорами наші визвольні війська, то принаймні не вставляло їм палки в колеса, так як ми бачили це в 2014 році на Донбасі. До речі, ситуація на Донбасі найкраще, що була в 2014 році, це найкращий доказ того, що не автономія є загрозою Україні. Ні, не було на Донбасі автономії. Але ми бачимо, ми втратили і цю територію. Тому зовсім не в автономії справа. Але якщо ми гарантуємо вже на цьому етапі, що кримчани, всі мешканці Криму, і українці, і росіяни, і кримські татари, кримчаки, караїми, не будуть покарані в своїх правах тим, що, скажімо, буде скорочено рівень автономії, рівень прав їхнього регіону, це хороший сигнал. І, звичайно, це прекрасний сигнал для кримських татар, як Україна ставиться до них, як до своїх братів. Якщо ми вирішимо це питання про суть і статус цієї автономії. І, здається, вирішуючи це питання, треба переживати не за те, щоб це, не дай Бог, не була автономія, а за те, щоб вона була не російська. Проблема з нею була в тому, що вона називалася Кримською автономною республікою, а по факту вона була російською автономією в Криму. І от змінити її суть, дуже просто. Просто її треба організувати. Це те, про що говорять шановні члени Конституційної комісії. Треба робити не лише зміни до Конституції. Представник моєї організації входить до цієї Конституційної комісії, тому що я можу підтвердити, що вона працює достатньо відкрито, і громадськість має право туди залучатися і залучається. Інша справа, як часто чують громадськість, але це інше питання. Нам треба гарантувати її суть. З тим, щоб це була автономія, покликана захищати права людей. В тому числі, звичайно, і українського, і російськомовного, само собою, населення півострова. І я почав, вибачте, свою довгу промову з критики авторів програми. Дозвольте вже мені набратися нахабства і закінчити критикою. Коли ми бачимо гарно підготовлену мультиплікацію про суть змін, можливо, в Конституцію і облаштування Криму, я звернув увагу, і мене це неприємно вразило, що, показуючи, скажімо, умовне зображення Меджлісу і Курултаю, там є такі символічні образи красивих кримськотатарських чоловіків. Так от запам'ятайте, більших патріоток,
більших патріотів і України, і кримсько-татарського народу, ніж українки і кримські татарки, немає. Зображуйте і жінок теж. Вот как. То есть гендерное, хорошо. Ну, по порядку, раз уже накидали на авторов передачи. Копор – это и мост, это русский и крымско-татарский язык. Мы буквы не ставили именно почему сверху, потому что это бренд. А бренд имеет право быть любой. Nike пишется только вот так, как он пишется. Nike – это первое. По поводу теперь русского... Да, хорошо. Теперь по поводу... Нет, точки мы не делали специально. Сейчас, секундочку. Теперь по поводу русского языка. Телеканал АТР вещает и русским языком в том числе, и украинским. И в большей степени 60% у нас крымско-татарского языка. У нас тоже есть крымско-татарские националисты, и с этим придется считаться рано или поздно. Теперь я хотел бы сказать по поводу... Сейчас, Эльмибе, я хотел бы еще сказать по поводу караимов и крымчаков. Это было очень хорошо сказано. Арсен как раз этим занимался. Я думаю, что он, если кто-то видел караимов, крымчаков в своей жизни, давайте, Арсен, расскажем. Да. Я хочу відповісти щодо караїмів і кримчаків саме українською мовою, як на це був запит. Ключовий принцип по відношенню до корінних народів є їхнє право на самовизначення, не на зовнішнє визначення. Ми, кримські татари, ми обрали свій курултай, який сформував свій меджліс, який увійшов у взаємовідносини з українським урядом, з українською державою щодо права кримсько-татарського народу на самовизначення, яке було артикульовано, яке було проголошене. Це те, що зробили кримські татари. Я дуже хочу, щоб у звільненому Криму караїми і кримчаки так само змогли зібратися, обрати свої представницькі органи, сформулювати, яким чином вони бачать своє майбутнє, що саме вони хочуть. І потім вже із цим сформульованим баченням входити у взаємовідносини з українською державою. Станом на сьогодні ми цього не побачили, на жаль. Так ось, я хочу застерегти кримських татар, українців, росіян від того, щоб вони за когось вирішували чиюсь долю. Основний принцип є самовизначення, самоідентифікація. Дякую. Спасибо большое. Давайте, хорошо. Я б хотіла тільки додати про караїмів і кримчаків і рівні права для всіх трьох корінних народів. До того, що Арсен Бей сказав, я б хотіла додати наступне. В 2016 році караїми Криму зібрали, як вони оголосили, представницьке зібрання всього народу і звернулися до Міністерства юстиції Російської Федерації з проханням визнати їх корінним народом Росії. Тим самим зрозуміло, наскільки складна ситуація України, яка готова визнати ці два малих народи корінними, але не може це робити без запросу знизу. Це дуже важливо просто знати. Як і кримські татари, як і українці в Криму, вони всі заручники, вони в окупації, і що Путін наказав, те вони і роблять. Тут знаєте, є дві... Юст Росії підтримана органами окупаційної влади Криму. Так, але окупанти так само і немає. фейкові створюють організації кримських татар, ми ж знаємо, це їхня стратегія. Шановні... Татар разговаривают его выборные представительные органы, не фейковые, которые не влияют на поведение народа, целого народа, государствообразующего народа на этой территории. И тому приклад, вот прошедшие все эти 4 года политические процессы в Крыму. Не путайте и не пытайтесь спекулировать на этом. Особенно те, кто когда-то был в Крыму и с той же фобией приехал сюда, в Украину. Я хотів би, щоб ми дійсно говорили, пане Едуарде, І в Україні я скрізь вдома. Я дуже вибачаюсь, але я хотів би, щоб ми говорили про Конституцію. Я хочу сказати про те, що, знаєте, будь-які аргументи, які можуть іншим показатися, що вони, ну, скажімо так, гальмують або навпаки виступають проти вашої ідеї, ви одразу, ну, скажімо так, не приймайте їх такими. Скажімо, там, де про караїмів і кримчаків, і ми це говорили в ході нашої роботи, ми будемо приймати Конституцію Криму, ми будемо приймати і
купу інших законів, які головне, що ми закладаємо в той текст, над яким зараз працюємо, і нарешті, мені здається, ми зробили цілісний текст. Ми там включаємо рівні права забезпечення всім, як кримським татарам, так і всім іншим етнічним спільнотам, включаючи двох шановних корінних народів. І я би хотів би з цього ми виходили. І думати про те, і пан наш голова Володимир Григорійович про це говорив. Ми зараз маємо працювати над тими конкретними законами, які розписують внутрішню сутність автономії. І там караїми і кримчаки мають собі знайти гідне місце. Але скажу тільки одну тему. Якщо кримські татари збережуть свою мову, а на це націлена в тому числі автономія, то збережуть мову і караїми, і кримчаки. Ми говоримо однією мовою. Ми рідні брати. І невже хтось думає про те, що ми здатні на те, щоб якимсь чином образити своїх братів? Ми сповідуємо різні релігії, ми однієї культури, однієї мови. Спасибо, що давайте дадим Марине, да, потім вам, Владимир. Підтримуючи позицію Рифата Чубарова, хотіла би сказати, що Конституція – це не виключно правовий документ. Це не виключно основний закон держави. Він завжди має, чи оцей основний закон, Конституція, завжди має три сфери. Це і політико-правовий документ. І тому от навіть наша дискусія показує те, що дуже багато загострення йде на конфліктність ситуації. От реально, от навіть висловлювання «ви, українці», завжди це зворотній процес. Я стою на тій позиції, що Україна серйозно за роки незалежності заборгувала Кримові. Я стою на цій позиції. Але це завжди взаєморух один одному назустріч. І тому перекладати зараз відповідальність лише на державу Україну в тій ситуації, яку ми маємо, це теж неправильно. І нам, якщо ми хочемо шукати спільну мову, то її треба знаходити. І треба знаходити точки того, де ми можемо рухатися вперед. Я просто закликаю скинути оці аргументи конфронтації. Не розцінюйте критику про те, що процес закритий. Він таки закритий. В робочій групі може бути відкрите обговорення, атмосфера. Суспільство, широкий загал не знає, про що йдеться. Я відслідковую ці всі процеси. Якщо відкрити сайт Конституційної комісії, нуль інформації про те, що там робиться. Якщо я не була на засіданні, я теж маю право знати. Так само, як і ви. Відкрив, почитав і розумієш, як рухається. Ці всі речі, недоліки, треба усувати. Тепер я вам скажу, що коли ми говорили про кримчаків і караїмів, я згадую висновки Венеційської комісії по закону, який вже тепер не є чинний, який недавно відмінений, скасований Конституційним судом України. І от в одному із висновків Венеційська комісія тоді говорила, що держава Україна повинна приділити увагу вимираючим мовам. Це споріднені мови, але караїмська наводилась як окрема мова. Тому одне питання, ви кажете, що вони не структуровані, ми об'єднані, ми структуровані, і ми даємо ініціативу, ми реалізуємо право на самовизначення. Ви цього права говорили, але не так голосно перед українською державою впродовж попередньої історії. У березні 2014 року постановою Верховної Ради визнали право кримсько-татарського народу як корінного народу. Держава Україна несе зобов'язання перед всіма корінними народами, не тільки перед татарами. І тут дуже важливо, щоб в ході дійсно і напрацювання змін до Конституції, тут я Володимира Григоровича також підтримую, що дуже важливо, щоб в ході напрацювання Конституції давались комплекс законодавчих актів, які дають гарантії всім корінним народам України. Бо греки в Приазов'ї також можуть порушити питання того, що вони хочуть цього. І так само сьогодні і інші народи. Вони сьогодні не структуровані, завтра можуть бути структуровані. Конституція України не може навіть при її зміні ухвалюватись на один день. Ми повинні дивитися вперед і гарантувати
гарантувати рівні права для усіх корінних народів так само. Ленур Бей, у меня иногда складывается впечатление, что доклад Путина все очень внимательно читает. Так само вважається корінним народом и про України. Караимов. Вот у меня такое впечатление. Да почитайте вы лучше доклады других сегодняшних прогрессивных, толерантных и борющихся за свободу всех корінних народів. Тут ситуація яка? Ви помітили, що коли ми дивилися інсталяцію про зміни до Конституції, Володимир Григорович нам кинув, може не всім було чути, але таку фразу, принаймні ми стояли поруч, про те, що це ще може бути і інший варіант. Тому, шановні колеги, я закликаю, що давайте все-таки більш відкрито до дискусії, до можливості, що значить інший варіант, в чому він може бути іншим. Я понял, уже дали президенту, он почитал, и уже дальше будете работать? Или это уже законченная версия? Дайте я поясню. Да, вот давайте вам слово. Хорошо, давайте потом Ильмера. Ну, перш за все, давайте домовимося, що право не любить емоцій. 100%. Емоційно не можна обговорювати складні правові проблеми. Тут наводилися приклади, хто до кого звертався, кого визнати, ким визнати, як визнати. Повірте мені, що якби я озвучив ті пропозиції, з якими до мене зверталися як до голови робочої групи, то я зірвав би сьогоднішнє обговорення. Тому що там були одні емоції, чи одна політика, чи одна ідеологія. А ми домовилися, що ми будемо працювати тільки над правовим документом. І коли було перше засідання, я тоді сказав, що робоча група працює відкрито. Ви були в той час, і ви пам'ятаєте, який піднявся скандал і шум в залі? Цього не може бути. Журналісти не можуть брати участі, не члени робочої групи не можуть брати участі. Я тоді сказав, тоді я не буду брати участі. Ми не обговорюємо тут питання державної безпеки. Це відкрито, і всі, хто хоче, може приходити на наше засідання. І, до речі, приходили тоді і кореспонденти, приїжджали, брали інтерв'ю. Але є одне «але». Коли зал був переповнений, то в залі було 2/3 кримських татар і 1/3 українців. І, мабуть, з Києва важче добратися було до вченої зали Києво-Могилянської академії. І вони тоді теж мені говорили, я також дзвонив, говорив, ну чому ви не прийшли? Ви ж фахівець в галузі права, могли б взяти участь, подискутувати. А мені, кажуть, ніхто не повідомив. Щоб це не повторювалося, і ще раз говорю, в п'ятницю о 2 годині в Києво-Могилянській академії в залі засідань вченої ради збирається наша робоча група. Страсну п'ятницю. Вибачте, хто хоче працювати, той працює і в свята. Хто не хоче працювати, той знаходить причину, чому не працювати. Так от, ми починаємо працювати. Принцип у нас такий. Всі, хто прийшов, залишає свою електронну адресу чи ще якусь адресу, і він отримує матеріали нашого чергового обговорення, навіть якщо він не брав в якомусь засіданні. Тепер щодо цього питання, да, я говорив пані Марині, що можливі ще й зміни, і можливі зміни ось якого порядку. Ви озвучили матеріал робочої підгрупи, який почне, до речі, обговорювати робоча група. Ми паралельно створюємо чергову робочу підгрупу. Арсен тут сидить, і я його просив, щоб він був заступником голови цієї робочої підгрупи. Всі юристи, хто хоче і бажає взяти участь в цій роботі, будь ласка, вона працюватиме відкрито також. Вона буде працювати над комплексом тих проєктів законів, які потрібно для того, щоб стаття 10, змінена вже, запрацювала. Мій досвід по роботі, по підготовці нинішньої Конституції показує, там, де ми обіцяли прийняти закони, не прийняли, там нічого й не виконувалося. Ми не хочемо, щоб це було так. І наскільки я просив Арсена, щоб ви підготовили перелік таких законів. Він в п'ятницю буде вже? Щоб всі, хто прийде, послухали і додали те, що воно є. Чомусь, я говорю, з Криму легше було добратися до нас, чим з міста Києва.
Але то таке питання. У кожного є свої проблеми, у кожного є свої завдання, тим більше ми працюємо в п'ятницю, тому що так попросили народні депутати. Вони сказали, в них немає в п'ятницю засідань, і вони можуть приходити до нас. Ні, після обіду. Ми після обіду. Ми їх послухали. Все, дякуємо. Але вони не ходили на наші засідання. Ну теперь-то вот уже официально приглашайте «Свободу», пожалуйста. УПА, можно прийти и там побыть. Давайте Ильме Умерову дадим слово. Да. Все, кто сегодня здесь собрался, едины в одном, что надо Крым освобождать и восстанавливать территориальную целостность Украины. Если немножко вернуться назад и вспомнить историю, Крымская АССР была воссоздана, так говорилось в постановлении, еще в 1991 году, до распада СССР. Потом, когда СССР развалился, начали называть АРК, Автономная Республика Крым. Но по Конституции это была, по сути, русская автономия в составе Украины. И если мы сейчас хотим, Рифат говорил о том, что будут большие сложности при принятии решения о деоккупации, о возвращении Крыма, и обязательно в этих процессах будет участвовать Российская Федерация. Это, скорее всего, так и будет. Она будет участвовать так или иначе. Но если мы не поменяем статус Крыма, то они будут опять говорить о русском мире, о защите русского языка и другие мифы придумывать. Давайте посмотрим. Я хочу сказать о том, что принять решение об изменении статуса Крыма нужно, несмотря на процессы деоккупации, не дожидаясь деоккупации. И тогда у Украины будет больше доводов во взаимоотношениях со всеми партнерами, которые будут принимать участие в решении этого вопроса. Давайте, пока будет говорить сейчас Лариса Волошина, а наши режиссеры подготовят вот наш ролик, где мы говорим об украинской идее, об украинской государственности, о Грушевском. А пока Лариса 20 слов. Я просто доповнити кілька тез. Ільмія вже сказав про те, що Крим є автономним. І він є автономним, тому що в 91-му році, в січні, до проголошення Україною незалежності, був проведений референдум загальнокримський про відновлення Кримської автономії. Саме відновлення тієї автономії, яка була скасована в 45-му році після депортації кримських татарів. Та автономія, яка була в рамках РСФСР, вона була саме на національному підґрунті. Тому ми не можемо говорити сьогодні, що ми просто візьмемо, проведемо ще один референдум чомусь. І скасуємо результати того референдуму і зробимо з Криму область. Тобто ми визнали той референдум. Ми, як держава Україна, яка сформувалася після свого референдуму в загальних кордонах. Тобто у нас питання в тому, що Крим є автономією. Він є таким. І зараз, коли ми говоримо про те, що відбувається, про зміни до Конституції 10-ї, це фактично про наповнення цієї автономії, яка в нас вже є, яка де-факто була російською, все ж таки національним змістом. Це перше. Друге, якщо ми говоримо, що Крим може бути областю, але областю, де права корінних народів будуть реалізовані, наприклад, з квотами, як ми це почули, тоді виникає питання, чому в Кримській області є народи, які мають представництво, де, до речі, в сільрадах? Ну, не буде ж Ради Криму. Тоді, чому їх не може бути в Закарпатті? Тобто, фактично, чекайте, я говорю, що якщо ми почнемо реалізовувати права корінних народів без автономії, тоді виникне питання, чому в інших областях не можуть бути так само реалізовані чиїсь права. Тому статус автономії... корінних народів. Чекайте, без всяких тому що. Є в принципі... Ні, почуйте мене. У нас автономія кримська. Це є в принципі результат розпаду Радянського Союзу. Вона є. Я тут продовжу. 91 рік, 20 січня, і коли через Москву, зрозуміло, це була команда московська, і був призначений референдум, ми, кримські татари, у нас тоді було близько 60 тисяч, ми лише поверталися. Тільки початок. Ми виступили абсолютно проти того, щоб це проводилося зараз. Ми приїжджали до Києва, ми говорили з парламентарями, таке інше. Ми не змогли продавити це. Ми розуміли, чому це робиться. Це Москва робила для того, щоб з одного боку Україну тримати на такому гачку, щоб центробіжні сили щодо незалежності вони не взяли вгору, і з другого боку не дати кримським татарам реалізувати своє право
на самовизначення. Бо кримські татари 45 років боролися за двоєдиний принцип – повернення і відновлення. І це було на всіх площадях, і на всіх московських, і тому інше. Це перше. Тобто нас тоді не послухали. Але послухайте тепер ви мене. Потім через декілька місяців прийшло 1 грудня. 1 грудня 91-го року це референдум про підтвердження акту про незалежність української держави. У нас тоді влітку ще переїхало 25 тисяч. Це 91 рік. Ми знаємо просто по днях ці цифри. І тоді в Криму про незалежність української держави 54% лише проголосувало. Крим був єдиною територією в Україні, де був такий малий відсоток. Оце спасибо тим десяткам тисячам кримським татарам, які всі за закликом Меджлісу кримського народу прийшли і проголосували за незалежну українську державу. Я хотів би, щоб це всі пам'ятали. Я хочу просто завершити таку думку, що в нас є автономія, і вона російська. І ми маємо її змінити на кримсько-татарську. От і все. Оце є наш вибір. І ніякого іншого. У нас група ставить перед собою це завдання. Давайте посмотрим Грушевского, давайте посмотрим 100 лет назад, о каких речах они говорили. Були у лідерів кримсько-татарського руху і контакти з діячами Української Центральної Ради. Влітку 1917 року у Київ прибула делегація представників Мусвиконкому у складі Джафера Сейдамета і Амета Азінбашли. Вони зустрілись з керівництвом Української Центральної Ради Михайлом Грушевським, Олександром Шульгіним та Володимиром Винниченко. Обидві сторони озвучили позицію співпраці, але домовленості про входження Криму до України не послідувало. Наступні етапи переговорів з українською стороною підтвердили цю позицію. Центральна Рада визнала, що Крим належить кримцям, які можуть керувати ним, як їм заманеться. Це означало визнання лідерами української революції самостійності Криму. На з'їзді кримсько-татарських громадських організацій 1 жовтня 1917 року у Сімферополі Челебіджихан сформулював актуальні політичні цілі кримських татар. Наші наміри зводяться до встановлення в Росії демократичної федеративної республіки, що гарантувала б нашу самостійність як нації, за винятком питань зовнішньої та військової політики. 100 лет назад Грушевский, здесь ничего не скажешь. У нас есть Турция на связи, давайте мы посмотрим и послушаем нашу турецкую диаспору, которая нас долго уже ждет, сидит больше 1,5 часов. Селям алейкум, эфендилер. Nasılsınız? İyi, sağ olun. Siz nasılsınız? Nas biz korunemez sizden. Nas bakarsınız bizge. Ha, şimdi gördüm, evet. Bekim soracak şeyleriniz var mı bu Cumhuriyet meselede? Bir şey soracak şeyleriniz var mı Türkiye'den? Soracak çok bir şeyim yok da ama Ukrayna Anayasası'nın uygulanması ve hayata geçirilmesi hakkında bazı fikirlerimiz var, aklımızdan geçenler. Розмірковання щодо Конституції. Açıklarınız. Birincisi Ukrayna Devleti'nin bu Kırım'ın işgalinin 4. yılını bitirdik. Birleşmiş Milletler'de kabul edilen kökenli ve yerli halk kanununu kabul etmemesi bu vakite kadar bizde de bu yeni anayasanın maddelerinin oluşması ve Kırım Tatarlarının hakkı konusunda yerli ve kökenli halk kanununa kabul etmediği için bu anayasanın da böyle çok Kırım Tatarlarının yararına olacağına endişemiz ve şüphemiz var. Yani Україна... Ну, він каже про те, що у зв'язку з тим, що на 4-й рік окупації все-таки ще не прийнятий закон про статус корінних народів, у зв'язку з цим ми бачаємо труднощі щодо прийняття Конституції, і тут у нас є такі турбування до цього. Тобто він теж це пов'язує з необхідністю законів. І можливо, що це закони треба було до того. Buyurunuz abi. Biz Kırım'ın Sovyetler Birliği'nden, yani Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Kırım'a çok gelip gittik. Ve Ukrayna toprakları içindeydik. Ukrayna devletinin
sürgünden dönen, ana vatana dönen Kırım Tatarlarına çok iyi yaklaşmadığını, gerekli yardımların yapmadığını, kendi devleti kurulurken bu anayasalarda Kırım Tatarlarını yok sayması, biz bunları biliyoruz. Ama Rusya'nın Kırım'ı işgalinden sonra Ukrayna devletini destekliyoruz ve Ukraynalılarla yaşamak istiyoruz diye dile getiriyoruz. Fakat Ukrayna devletinin hala bu zamana kadar 4 seneyi doldurdu Kırım'ın işgalinde. Bu yerli ve kökenli halk kanununu kabul etmeyerek biz bundan endişe duymaya başladık. Yani Kırım'ın ilk yıllarındaki olduğu gibi bizi oyalıyorlar mı? Neden gerçek manada не yapmak istediği. Бакшласный Стохтан, Шинчик Тержиман и Циллер. Тут таке, що ви розуміли, з розпадом СРСР Крим і кримські-татари вже в складі української держави. Ми зрозуміло знаємо про те, що українська нація, вибудовуючи державу українську, не була близька до вирішення питань відновлення прав кримсько-татарського народу, але незважаючи на те, ми весь час підтримували незалежність і підтримуємо незалежність української держави, але в моменту, коли вже йде окупація 4-й рік, і все одно це йде повільно, це все-таки вкладає в нас якісь додаткові роздуми. Buyurunuz. Biz Ukrayna devletinden vatanımız işgal edildikten sonra çok büyük beklentilerimiz vardı. Ve Ukrayna devletini destekledik ve Ukrayna bayraklarından mitinglerimizi, protestolarımızı yaptık. Ama bu vakit içinde bu yerli ve kökenli halk kanunun kabul edilmemesi bizde bu yeni anayasanın yapılışında farklı bir şey beklemiyoruz. Yani Ukraynalılar burada samimi olması lazım bence. Ну, зрозуміло, що з моменту окупації, незважаючи на окупацію, ми очікували дуже серйозних змін, але все-таки з неприйняттям цих законів зараз важко говорити про серйозні якісь рухи, але це дуже важливо, що він сказав, але ми виходимо з того, що українці будуть такими благородними тут. Це все, що він сказав. Teşekkür ederim. Çok sağ olunuz efendiler. Tamam. Уже oldu. Şimdi biz başka temaga çıkarız. Yaxşım, çok sağ olunuz efendiler. Sağ olunuz. Хорошо, мы поговорили с диаспорами. Вы в самом начале, да. Ви теж хочете щось неправильно перевел Чубаров? Туреччину поговорити. І зараз буду готовий. Якраз дуже цікава тема ставлення української влади сучасної або минулої, яка була до революції. І, до речі, треба чітко сказати, що чому раніше не можна було. Та революція гідності створила можливість говорити про гідність. І про гідність, в тому числі, кримськотатарського народу, про його права. Тому раніше, я думаю, що до нашої революції гідності це просто було неможливо вирішити в Україні. І я є живим свідком того, працюючи, знову ж таки, генеральним консулом в Стамбулі, ось одного випадок, один з випадків, їх було багато. Візит Могильова Анатолія, генерал відомий, в статусі голови Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Ясно, що багато серйозних питань, але на якомусь етапі зайшла мова про кримських татар. Питає, як ситуація з кримськими татарами. Ну, є товариство кримських татар, є представники Меджлісу. Вони представники Меджлісу, який працює в Україні. Я вважаю, що вони представники української організації. Ми через них працюємо зі студентами кримськими татарами і так далі. Він каже, ні, ти мене послухай. Значить, вони какие-то всі, значить, очень ненадежные. Вот мы там создаем сейчас новых, надежных крымских татар и их організацій. От з ними і общайся. І проблема в тому, що це була суть, насправді, діяльності отієї проросійської частини української влади, яка керувалася з Москви. Розділяй і владарюй. Не дати кримським татарам ніяких прав. Більше того, оскільки один з моїх колег в Майдані закордонних справ, Андрій Клименко, дуже впевнено, оскільки він в той час працював у відповідних структурах Компартії, говорить, що тема кримської автономії вигадана в обкомі комуністичної партії кримському. Вигадана наприкінці 80-х років як страхалка для України, жахалка для України. Будете хотіти незалежності, у вас все відколиться. І Крим куди-то уйде. І оскільки ці структури її вигадали, ці структури її далі і розвивали цю тему. І в тому числі КГБ, а пізніше його спадкоємці в Росії, ФСБ, дуже уміло українцям нав'язували цей дискурс. Кримські татари хочуть незалежності, вони уйдуть під Турцію, і ще куди-то уйдуть. Ну, друзі, давайте скажемо так. Якщо народ захоче незалежності, він її отримає.
І єдина можливість у нас, українців, не дати кримським татарам незалежність, це дати їм стільки прав, щоб їм ніколи не хотілося тієї незалежності. Щоб їм було краще в Україні, ніж будь-де інакше. Це по-перше. Що стосується, я дуже коротко про турецький міф. Правда полягає в тому, що турецька держава не дивиться на Крим. Для неї це проблема більше, ніж будь-що інше. І якби вона могла, вона б нею не займалася. Кримська зовнішня політика зосереджена на інших регіонах. Близький Схід, Африка, Балкани. Там є інтереси Туреччини. Туреччина займається Кримом тому, що на території Туреччини величезна кримсько-татарська діаспора, 10 мільйонів, яка примушує будь-який уряд Туреччини говорити про Туреччину. Інакше б турки, мабуть, би і забули про існування Криму. Тим більше, це, мені здається, теж наш патріотичний націоналістичний обов'язок в Україні написати чесну історію України і показати, як, коли, в який період у нас складалися стосунки з Кримським ханством, з Отаманською портою, які були відносини між Кримським ханством і Отаманською портою. Це дуже непрості відносини. І коли і скільки ми воювали з татарами проти поляків і росіян. Я думаю, не менше, ніж з поляками і росіянами. Давайте дадим українським націоналістам слово. Чорсаволнес, да. Пане Ленуре, я займу не більше 2 хвилин. Отже, 3 аспекти. Перше, мене дивує ця дуже розумна і інтелігентна пані, коли вона посилається на якісь приписи ОУН і міжнародні папірці. У нас були, пані, коли ми підписали угоду з міжнародною спільнотою, що ми віддаємо ядерну зброю, а нам гарантовано будуть будь-який захист. Це залишилось лише на папері, як і все, що ми підписуємо з Росією і всі народи. Цього не сталося, тому ваша наївність, вона лише наївність. Другий аспект. Коли ви, пане Ленуре, посилаєтесь на В'ячеслава Чорновола, на Грушевського, на Єфремова, на Вінниченка, це панство, на жаль, десь мислило приблизно, як і ось цей пан. Вони самостійність, здається, тільки з 4-го універсалу самі визнали України. А зазвичай вони 3 універсали прописали лише про автономію в складі Росії. Тобто ці люди, вони були в певною мірою абсолютно недалекоглядні. З усією повагою до В'ячеслава Чорновола, але посилатись на нього теж не потрібно. Тому що він дуже багато в ті часи, 90-92 рік, робив абсолютно необдуманих політичних заяв. Наприклад, в літературній газеті в 91-му році його інтерв'ю було, він говорив про те, що Криворожську республіку, певна федералізація в Україні мусить бути. Донбаська республіка мусить бути. В 94-му році він, звісно, від цього відмовився. Не знаю, чи від автономії Криму він відмовився, можливо, ні. Але посилатись на таких політиків, які є не дуже далекоглядними, які свої політичні здобутки, наприклад, Грушевський і Винниченко, вони здобули в культурі, в історії, але абсолютно не в реальній просто площині, в реальній політиці. Тому я завершую. Ситуація така, що якщо ми зараз говоримо про автономію, то я абсолютно підтримую цю вродливу пані і мого побратима друга Едуарда. Не є добрим говорити це зараз, коли Україна в стані війни. Чому? Тому що це дає привід і полякам вимагати автономію, і говорити про польський Львів. Це дає угорцям право, і вони вже говорять про це, про автономію. Це дає право румунам говорити про автономію. Нам треба думати, як повертати Крим. Але я пропонував кримським татарам все ж таки більше готуватися до війни, щоб забирати Крим, а вже потім вести якийсь дискурс. Чим зараз, по суті, це бити нас такими розмовами і таким дискурсом. І лише після того, як уже ми заберемо цю українську територію, тоді можна говорити. Бо у нас є теж, пані вже вигадала назву Криму, добровольчий рух ОУН так само вигадав назву Українсько-Кримсько-Татарський край. Один з 24 країв, а можливо і більше, бо ми вважаємо край своїм, ми можемо вигадувати будь-які назви. Крим ще не є українським, він не є ще і татарським не є так само. Ми так можемо тому, друзі, я підсумую. Не дуже є добрим говорити про автономію, бо якщо Росія переможе в війні, а вона зможе перемогти в війні, якщо угорці оголосять свою республіку, якщо поляки оголосять про Львівський Польща теж 3 рази нас ділила. А якщо Україна впаде, то не можна буде говорити навіть про культурну автономію кримських татар. Польщу ділили 3 рази, поділять ще один, 4-й. Тому, друзі, з усією повагою, але не є коректним в часі війни говорити про автономію кримських татар. Давайте, якщо є повага, то не будемо все перекручувати.
Україна має вистояти перед російською навалою. Вона має змобілізуватися. І вона має змобілізуватися, і змобілізація України це є і переформатування Кримської автономії. Пане Коханівський, у нас є принципові відмінності від того, що є мобілізація для України. І тому, якщо хочете, ми на цю тему поговоримо на інших майданчиках. Але само по собі, знаєте, коли ми говоримо про наших, я тут використаю дуже добре українське слово, його просто споплюжили, попередники, в доброму розумінні, про пана В'ячеслава Чорновола, його немає. Його немає кому його захистити. Я можу згадати інших таких державників, які стояли на початку української держави. Генрих Алтунян, Константин Морозов, перший міністр, слава Богу, він живий, здоровий. Це люди, які говорили російською мовою, але... Ні, Чорновол не говорив. Чорновол, можливо, це раз тут говорив одного разу, але я пам'ятаю, що він говорив 12 лютого 1991 року. Він говорив, Едуард, для Криму. Він хотів їх усовістити. Давайте, слухайте, принцип історизму. Коли ви обговорюєте тих, кого немає, але тих, які були перед вами, то ви просто спробуйте взяти всі комплекси, через що вони пройшли. Вони, головне, випоставили цю незалежність. Вони її провели перед цими тими загрозами Москви, але не змогли закласти ті принципи, які нам сьогодні допомагали би. Але чому вони їх не змогли закласти? Це дуже глибока розмова. І не треба сьогодні говорити, що Грушевський, мовляв, не такий, Чорновіл не такий, і інші не такі. Це неправильно. Спасибо большое. Маємо просто поважати своїх людей. Давайте, хорошо. Давайте посмотрим, какие автономии есть и какого качества они бывают. И потом у нас еще будет Финляндия, включение, которая 100 километров проехала, чтобы с нами поговорить. Финский парламент будет. Давайте посмотрим про автономию. Автономия – это возможность сохранения и развития своей идентичности, языка, культуры и традиций. Некоторые путают значение автономии с федерализацией, но это абсолютно разные понятия, их не стоит ставить в один ряд, говорит юрист-международник Евгений Агарков. Не слід плутати з федералізмом. І я сказав би, що автономія відрізняється від федералізму, перш за все, тим, що саме одна держава делегує певній частині своей территории певні особливості і певні повноваження, які передаються на місця. Единого и точного понятия автономия не бывает. Это индивидуальное дело каждой страны – определять, какой уровень полномочий передавать на места. Для этого должно быть принято взвешенное и серьезное решение на уровне высшего руководства государства. Иначе, говорит юрист, может возникнуть конфликт, похожий на испанский. З точки зору держави, це питання є надзвичайно непросте, оскільки з одного боку є наявною необхідність іти назустріч певним етнічним чи релігійним, чи етнорелігійним групам людей, що компактно мешкають на певних територіях, а з іншого боку можна зіткнутися потенційно в перспективі з ситуацією, яка є аналогічною до іспанського сценарію, і потім мати певні проблемы в відносинах между метрополией и автономными утворениями. На сегодняшний день автономии различного типа есть в 43 странах мира. В некоторых странах существуют также своеобразные полуавтономные образования. Вместе с тем, в ряде государств действует конституционный запрет на создание автономных образований. Давайте теперь послушаем Финляндию. У нас есть уникальная возможность в эфире члена Саамского парламента Финляндии увидеть. Да. Добрый вечер, вы нас слышите? Салям алейкум. Алейкум салям, машаллах. Вот Марина Фалевич, это переводчик, да, и вот член Саамского парламента. Да. Марин, я сейчас секундочку перебью. Мы вам дали вот то, что сделала рабочая группа Владимира Буткевича вместе с Рифатом Чубаровым. Именно вот то, что есть, да. Вы перевели даже на саамский язык, я знаю, на финский язык перевели. На финский, да. И мы уже с вами дискутировали на эту тему, что какие-то изменения есть, какие-то нет. Вот какие вопросы, какие проблемы уже сейчас у вас сейчас, если вы можете спросить, какие сейчас? Потому что и существует саамский парламент в всех местах, где проживают саамы. Можно я просто небольшую такую ремарку сделаю, что вообще саами — это единственный коренной народ на территории Европы, Европейского Союза. И сами живут на территории 4 государств: Швеция, Финляндия, Норвегия и Россия. Больше всего их Норвегии, потом Швеция, потом Норвегия, Финляндия и Россия. Всего примерно где-то 100 тысяч.
в Финляндии 3 саамские группы, языковые группы, то есть это абсолютно разные языки. Вот. И Вейко Федоров, который является членом саамского парламента, он представляет самую маленькую группу самов, это вот Колта-Сами. И сейчас я переведу. Minä sanoin, Veikko, minkälaiset ongelmat on saamelaisilla Suomessa? Mikä se pääongelmat? Mistä puhutaan ja mikä on esillä? Olisitko? No. Joo, hyvää päivää. Mä olen tosiaan Veikko Fedorov. Marina heti kysyi semmoisen hyvin vaikean kysymyksen, että varmasti yksi iso kysymys on, että miten saamelaiset pääsevät vaikuttamaan heitä koskevissa asioissa parhaalla mahdollisella tavalla ja siten kuin alkuperäiskansan pitää saada päättää omista maankäyttö- ja muista kieleen ja kulttuuriin liittyvistä asioista. Вы задали сразу очень сложный вопрос, и, в общем-то, самый главный вопрос и самая главная проблема у самов – это каким образом народ может влиять на те вопросы, которые касаются его культуры, языка, его традиционных промыслов. И вот это вот, да, является самым главным, важным и трудным вопросом Финляндии. Я могу, чтобы вы задали этот вопрос, Рифатара, пожалуйста. Арсен, есть какой-то вопрос? Что бы вы нам рекомендовали, на что бы стоило нам обратить внимание, Марин, когда вот то, что мы сейчас делаем, члены рабочей группы? Mitä pitää ottaa huomioon? Mitä sinä voit neuvoa, kun sinä olet kuullut ja sitten tutustuit tähän? Miten sinun mielestä pitää tehdä? Joo, on ollut mielenkiintoista seurata teidän keskustelua. Tietenkin kielimuuri tässä on välissä. Meillä Suomessahan on perustuslaissa tämmöinen kulttuuri-itsehallinnon tasolla tämä autonomia, eli meillä ei tämmöistä varsinaista muuta autonomiaa ole. Ja tämä kulttuuri-itsehallinnossa tämä itsemääräämisoikeus, niin se on rajattu tänne saamelaisten kotiseutualueelle, eli tänne pohjoisimpaan Lappiin, eli 3 pohjoisimpaan kuntaan Suomessa ja sitten osassa Utsjoen kuntaa, niin se on hyvin tarkasti alueellisesti rajattu, niin se aiheuttanut nykyään tämmöistä ongelmaa, koska hyvin paljon saamelaisia asuu tässä laissa määritetyn kotiseutualueen ulkopuolella. Но, в общем-то, проблема в Финляндии, например, такая, что, в общем-то, у Финляндии, у самов есть, вот, как говорит, культурная автономия, да, и она ограничена Саамский регион, который находится на самом севере Финляндии, и, в принципе, вот эти вопросы, они неплохо решаются, имеются культурные, языковые, образовательные вопросы, но большинство самов теперь живет вне этой территории, то есть в разных, то есть на юге Финляндии, и, в общем-то, этим ограничивается. То есть у них мало возможностей сохранять свою культуру, свой язык и, в общем-то, вообще-то влиять даже на решение различных вопросов. Это вот проблема. То есть культурная как бы автономия есть, но не территориальная, которой вот вы добиваетесь. Я думаю, себе позволить, потому что сейчас у нас оборвется связь. Возможно, представители саамского парламента, а вы сказали, саами единственный коренной народ в ЕС. И я так понял, что вы имели в виду единственный коренной народ, который, проживая в разных государствах, имеет еще международный парламент. Когда государства между собой дали часть прав вот этому международному парламенту саами принимать решения, которые касаются саами в разных странах. Я думаю, было бы хорошо, если бы мы приглашаем представителей парламента саами к нам сюда в Киев, и мы готовы сделать серию круглых столов. Тем более у нас здесь есть специалисты в зале, которые уже имеют хорошее знание об опыте Финляндии. Они здесь экспертами у нас в зале. Мы приглашаем вас в Киев.
Neljä nämä, mikä se kansaa vielä, tai mikä se on se on vielä sellainen saamelaisneuvosto olemassa ja saamelaisen niin parlamentti, eli kaikki 4 maiden, mitä on olemassa. Joo, niin, ja sitten ja niin kuin, se kutsuvat vielä niin kuin keskustelemaan siitä niin kuin Kiovan, ja koska Suomella on kuitenkin paljon semmoisia hyviä käytäntöjä, että mitä voi, eli kutsuvat niin kuin sinne keskustelemaan tästä asiasta ja pohtimaan yhdessä sitten. Niin, joo, tai sinut, tai saanut, niin sinun muun muassa. Niin. Joo, mitä sanot? Joo, kiitoksia kutsusta. Varmasti saamelaiskäräjillä on näissä 4 maassa, eli 3 maassa, Norjassa, Suomessa ja Ruotsissa on tämmöinen parlamentaalinen elin, joka yhdessä sopii näistä yhteisiä saamelaisia koskevia asioita, mutta sitten on tämä yhteinen saamelaisneuvosto, johon myöskin Venäjän saamelaiset kuuluvat, ja se on irrallinen taas näistä saamelaiskäräjistä, että he edustavat myöskin kansainvälisellä tasolla saamelaisia hyvin monilla tahoilla. Есть, как бы скажем, общий парламент, это парламент, который объединяет 3 страны, саамский парламент, Швецию, Норвегию и Финляндию, но также есть еще отдельные, и как бы вот размывает эти границы между странами, но также есть еще отдельный, называется Саамский или Совет Саамов. Здесь уже входят 4 государства, то есть и Россия в том числе. Вот, и является как бы полноправным членом. И решаются именно такие межгосударственные вопросы саамов. Приглашение принял, Марин? Приглашение. Да, первым делом, конечно, сказал Вейко. Большое спасибо за приглашение. Ja mielellään myöskin Suomesta kutsutaan Krimin tatarien edustajia tänne keskustelemaan. И здесь последовало как бы такое обратное приглашение. Добро пожаловать к нам в Финляндию, в Лапландию, в Саамский регион и поговорить о наших вопросах коренных народов. Спасибо, Киев, потом Финляндия. Спасибо. Сначала в Киев, да, потом в Финляндию. Да. Не дали попрощаться по-саамски. Хорошо, давайте посмотрим голосование наше сегодняшнее. Давайте посмотрим, как проголосовала Украина. Так, мы видим 93. Все-таки крымские татары имеют право на национальную территориальную автономию. Вот так голосуют украинцы. Да, давайте посмотрим, что телефонное голосование показало. Почти аналогичный эффект. Я думаю, что надо поблагодарить граждан Украины. Богдан говорил о том, что мы должны оппонировать именно украинскому обществу. Вот оно. Я бы хотел сейчас в конце дать каждому из вас по 1,5 минуты. Начнем, Эдуард, с вас, свободы, и вот так вот пойдем, потому что первым начинал Чубаров. Вам даем слово. Дуже дякую. Ну і звичайно, що треба, я закликаю всіх присутніх не вдаватися в політику, тому що якщо говорити про політику, то, на жаль, та офіційна позиція, яку зараз обстоюється, вона теж не має, на жаль, чи на щастя, більшості політичної в державі, тому що якщо говорити про позицію президента, то цей президент уже не має жодної підтримки в суспільстві, і його президентська партія також не має жодної підтримки, тому тут закиди щодо того, хто має право представляти українське суспільство, зараз недоречні. Вибори покажуть. А що стосується кримських татар, то я все життя прожив пліч-опліч зі своїми друзями, земляками, кримськими татарами. Ісмаїл Бей найбільше в Україні було місцевість компактного проживання кримських татар, з якими я постійно спілкувався. І скажу вам дуже просто, окрім національно-культурних прав, є економічні права. І як тільки будуть вирішені економічні проблеми, не вирішить територіальна автономія питання асфальтування в Ісмаїл Беї. Як ходили люди по коліна в багнюці, так і будуть ходити, незалежно від того, як буде називатися це утворення, поки не заасфальтуються ці вулиці. Не автономія асфальтує вулиці, а нормальне самоврядування. Тому нормальна децентралізація, нормальне самоврядування, а також пропорційне представництво і квотне представництво етнічних груп, окрім російської, так званої, тому що не було ніколи російської автономії в Криму. Це була бандитська автономія. І вона і зараз залишається бандитською. Марина, вам слово. Я вам говорю, там
некоторые дороги асфальтируют, но крымские татары ждут национально-территориального. Да. Ключеве. Сейчас давайте все-таки у нас Нет, спикером... ну извини, ты задаешь такой тон. Если значит, руководствоваться дешевой колбасой, водкой, асфальтом и другими, то национальные государства такие люди никогда не построят. Два эфира, у нас все-таки спикеры имеют право говорить. Я зовсім коротко хочу сказати. Для нас, для нашої держави, ключове питання миру. Мир – це не тільки зброя, не тільки війна. Україна повинна готуватися до миру насамперед інтелектуально. Ми повинні запропонувати тому ж Кримові ті умови, які повернуть серця і розум тих людей, які сьогодні проживають на окупованій території, до нашої країни. До тієї країни, якою є сьогодні Україна, яка не чує одна одну, яка не є, на жаль, я мушу про це говорити, недемократичною, яка, на жаль, є войовничою всередині себе навіть, один до одного. Ні Крим, ні інші території не будуть мати бажання повертатися. Нам треба розпочинати серйозний діалог в суспільстві про майбутнє нашої країни. І тут є питання децентралізації, про яке ви говорите. І тут є питання статусу автономної республіки. І тут є питання для розвитку, вдосконалення політичної системи. Багато питань. Ми маємо всі над ними працювати. Тільки ми побудуємо самі свою державу. Я вас дуже прошу, закликаю всі дискусії вести в нормальному, конструктивному руслі. І кожен має право на свою позицію, але тільки сильний аргумент має право на те, щоб бути почутим. Право, правильно сказав професор, не має емоцій. Право – це суха, формальна наука. На жаль, війна має емоції, і ніхто ні від кого не віддався. Хвилинку. Я вас не перебивала. Зброєю Путін просто не Я треба вас не перебивала. Я сказала свою позицію. Я вважаю, що всередині країни нам потрібен діалог. Без розмови відвертої про майбутнє нашої країни нічого не буде. А без деокупації не буде нічого. Скажу відверто, коли мене запросили сьогодні взяти участь у цьому обговоренні, я мав надію, що ми більше приділимо уваги саме правовим проблемам. І я мав надію, що, почувши ваші думки, я повернуся в робочу групу, і ми якось, можливо, інакше будемо продовжувати нашу роботу. На жаль, цього не вийшло, але я оптиміст, я вважаю, що все можна поправити. І знову повторюю, у нас в п'ятницю буде створена робоча підгрупа. Нам дуже потрібні грамотні юристи, нам емоції не потрібні, нам гасла не потрібні. Повірте мені, ми самі можемо хоч 2 дні їх висловлювати. Нам потрібні юристи, які б могли грамотно вирішувати ті проблеми, які стоять перед нами. Або ті задачі, які президент поставив перед вами. У мене остання зустріч. Є задачі, шановний, я ж вас не перебивав. Було можливо сказати, ви перебиваєте. Я ж вас не перебивав. Невже в вашій партії не навчилися слухати інших? Невже у вас не навчилися відрізняти вашу особисту думку і думку президента від думки юристів і широкої громади? Що торкається думки президента, він слушно зауважив. Останні 3 години зустрічі, які була у мене з ним, він теж саме сказав, що просили громадяни, які не є громадяни України. Тільки от українці не Він підтримують цього президента. Він просив, щоб ми забезпечили. Він просив, щоб ми забезпечили наш проект відповідними законами. І саме він говорив, ви ж розумієте, не буде цих законів, я не зможу переконати народних депутатів. А у нас ще є Конституційний суд. І їм ми повинні показати, що ми маємо на увазі. Тому давайте без емоцій. П'ятниця, приходите і починаємо працювати. Спасибо большое, дякую. Не знаю, нравится кому-то или не нравится, но государство представляет президент и государство представляет Верховная Рада. Наш уважаемый оппонент входит как раз в те 2% в составе Верховной Рады Украины. Нам нужно переходить на следующий этап нашей работы. Если проект готов, надо начинать его обсуждать с депутатскими фракциями, с депутатскими группами, с отдельными депутатами и думать над тем, чтобы
все необходимые решения проходили в Верховной Раде, набирая достаточное количество голосов. Я считаю, что надо начинать работать над этим. Я хотіла би ще раз акцентувати увагу на результатах нашого опитування. 93 говорять так, право кримськотатарського народу. І насправді, я думаю, що якщо все ж таки, як вже говорилося тут, питання тих законів, які є прописані, тих змін до Конституції, будуть ретельно, без емоцій обговорені з українським суспільством, я впевнена, що українське суспільство не буде заперечувати. І ще один з моментів, які я хотіла би акцентувати. Ми просто не торкнулися цієї теми. Питання коли вона має бути створена. І часто звучить думка про те, що зміна статусу Криму, надання прав корінному народу, що це має статися після деокупації. Насправді це, мовляв, щоб не лякати кримчан, які будуть думати, які будуть боятися що повернення України. І я тут хотіла би все ж таки звернути увагу наших глядачів на те, що це є маніпулятивна думка. Ця думка, яка говорить, що кримчани, ті люди, які знаходяться в окупації, будуть боятися реалізації гарантії прав корінному народу. Ця думка говорить про те, що кримчани будуть боятися прав кримських татар більше, ніж окупантської влади. Це неправда. В Криму живуть українці, українські громадяни. І вони ніколи не будуть пручатися поверненню України. Дивіться, в мене є прохання до всіх, в тому числі до спікерів. Ніколи не приводьте проти інших ті аргументи, які вам або вашій нації приводили ще нещодавно. Я сьогодні, коли чув ті аргументи, що, мовляв, без автономії можна і дороги побудувати, і все ще інше. Слухайте, не забирайте в мене аргументи на захист української незалежності. Чому має панувати українська мова? Не забирайте в мене ці аргументи. Це може бути лише з незалежною українською державою. Не забирайте в мене аргументи, як довго буде існувати українська нація, нація етнічна, бо це пов'язано з українською незалежною державою. Але не забирайте і у кримських татар право на таку організацію, яка б надавала їм точно такісінькі ж шанси, які надаються іншим народам. І тим більше, якщо ці шанси, ті форми, вони посилюють українську державу. Не ставте себе таке становище. Це перше. По-друге, я хочу, щоб всі зрозуміли, через 231 рік після першої анексії Росія знову прийшла на кримську землю вбивати кримськотатар. Це нікому не зрозуміло. Через 70 років після депортації вони знову прийшли, щоб туди насадити Сталіна і ці сталінські людиноненависницькі ідеї. Хіба це не зрозуміло? Хіба не зрозуміло, що вони роблять все для того, щоб звідти витіснити кримських татар? А ми робимо все для того, щоб зачепитися, обняти ту землю і не виходити, бо ми там чекаємо і робимо все, щоб Україна туди повернулася. Я хочу, щоб це ви теж зрозуміли. І третє. Ми поговорили гаряче, можливо, я більше всіх був гарячий, вибачте мене, це формат телевізійного шоу, але, здається, він не дуже добрий і прийнятний для таких обговорень, для таких тем. Мені здається, ми в робочій групі це робили більш виважено, і аргументи були на поверхні, а емоції були там десь далеко внизу. Нам треба знаходити такі форми, але знову хочу повторити, маємо мати шану до всіх, як до всіх етнічних спільнот, до корінних народів, національних меншин, до власної держави. І ще раз хочу просто сказати, мені це боляче заділо. Користуйтеся принципами історизму. Я не знаю як. Коли ми говоримо про нещодавні події, просто обдумайте, що тоді було, і що хотіли люди, і як вони це робили. І якщо ми майже критикуємо, дійсно, 23 роки такої автономії, яка була до окупації, це була дуже невдала, неправильний формат. Не спромоглися на інше. Тепер будемо виправляти. Будемо слухати тих, які про це попереджували. Я знову згадую тих людей, які стояли на відновленні української держави. Їх було дуже багато, і один із них тут, Володимир Григорійович Буткевич, але і Чорновіл, і Генрих Алтунян, якого я згадав,
і які виступали тоді. Розумієте, я пам'ятаю, як вони виступали 12 лютого, Едуард. Вони всіх нас попереджували, до чого прийде. Чорновіл говорив про те, що є це небезпека для України, саме створення такої автономії. І він говорив про автономію кримськотатар. Я хочу всім подякувати і найголовніше, що я хотів би сказати Криму, ще одним реченням. Ну, дорогі мої, я розумію, наскільки там зараз будуть бурхливі обговорення і завтра, і вони зараз в соціальних сетях вже йдуть. Але в тому наша сила, зрозумійте, в тому наша сила, що саме через обговорення ми робимо таку дуже усталену платформу, на якій будемо будувати дуже такий міцний дім, який називається Україна, українською державою. І в цьому домі будуть всі умови і гарантії для того, щоб кримськотатарський народ, як корінний народ в Україні, він також зберігався. Це не можна зробити, знаєте, клацканням пальців, як роблять в деяких тоталітарних державах. І тому ми будемо обговорювати. Головне, щоб ви там ніколи не зневірилися в своїй правді, в своїй силі і в українській державі. Оці три принципи, які нас приведуть до кінцевої мети, до автономії. Чох Саумас, никто сегодня не обещал, что у нас сегодня будет простой эфир. Действительно эмоциональный получился эфир. И чтобы подытожить сегодняшнюю дискуссию, я бы хотел закончить словами украинского диссидента, морального авторитета для многих свободных людей, для меня тоже лично, это Мирослав Малинович, который сказал, что такие слова: крымско-татарский народ вернулся на свою родину в далеких 90-х как бы с черного входа. Сегодня мы, Верховная Рада Украины, президент, должны проголосовать за автономию крымских татар, наполнить их сердца надеждой на возвращение Крыму в Украину. Спасибо. Это был Мирослав Малинович, а это «Мост». Спасибо вам. Дякую вам за то, что пришли.